смерть постійно біля нас, просто на це не звертаєш увагу. Ми часто чуємо там стандарти НАТО. Якщо брати всі норми, цю операцію можна було б не планувати. Поза межами розумного. Генерал, який не шкодує людей. Втрати по його операціях найнижчі. Чи правда те, що перед Курською операцією ви їздили безпосередньо переконувати бригади, що це потрібно зробити? Деякі казали, що це незаконно. А їм дайте 3 справних Бредлі. Чи вважаєте ви, що у нас є проблема з фортифікаціями? Рівень українських дронів сьогодні чи не найвищий в світі. У нас на каналі нещодавно було інтерв'ю з колишнім головним сержантом 47-ї бригади Валерієм Маркусом. Він, в принципі, вже не відкрив Америку. Тим, напевно, ми і сильні, що ми відрізняємося і працюємо не по шаблонах. Пане президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, бажаю міцного здоров'я. Ми дуже мало знаємо про нинішнього головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Хоча ключове ми знаємо, він точно вибрав правильну сторону. Російська пропаганда постійно намагається навісти на нього різні міфи та кліше для того, щоб дискредитувати. Мене звати Роман Бебех, ви на ютуб-каналі Бомбардир. І якщо хочете отримувати інформацію з перших вуст, то одразу тисніть на підписочку та вподобайку. Ми проведемо більш ніж 1 день з Олександром Сирським для того, щоб зрозуміти, як же він мислить. Олександр Станіславович, раді з вами поспілкуватися. Доброго вечора. Добрий вечір. Давайте почнемо з бліцу. Атака чи оборона? Ну, атака, звичайно. Стратегія чи імпровізація? Стратегія. Сила чи розум? Ну, поєднання розум з силою. Традиції чи реформи? А теж поєднання реформи на основі традицій. Перемога чи мир? Перемога, а потім мир. Рік тому ви стали головнокомандувачем Збройних сил України. Коли вам поступила ця пропозиція, ви довго думали? Тому що ви знали стан справ, які є, ви реально розуміли картину. Так, звичайно, реально. Я уявляв всю відповідальність, яка на мене лягала. Ну, ситуація була така, що не можна було відмовитись. Це довгий період часу був? Це там хвилина, чи вам треба було день, година? Та ні, ви ж знаєте, цей процес йшов планомірно. Знаєте, був час перед широкомасштабною агресією, коли була така можливість, але я в першу чергу хотів реалізуватися як командувач сухопутних військ. Чому ви пішли взагалі в військову справу? Ну, тому що для мене, знаєте, як це династія. Тому що мій батько був військовим, він закінчив службу полковником. Його батько воював, пройшов всю війну. Ну, тобто у мене багато військових було в роду. Все моє дитинство пройшло в військових містечках, в різних частинах і країни, і поза межами, і тоді Радянського Союзу. І батько проходив службу і за кордоном, там в Німеччині, і на Далекому Сході, і в Україні. Тобто для мене це була частина мого життя. Ви постійно з сім'єю були? Тобто ви в Німеччині жили якийсь час? Так. Ага, яке місто? Нойштреліц, біля Віштоку. Ну, це військова база була, це авіаційна дивізія, великий аеродром. Він ще був побудований в 36-му році, якщо я не помиляюсь. І там стояла авіаційна дивізія, спочатку німецька, а потім вже радянська. Це правда, що ви не уявляли собі взагалі життя за межами військової справи? Тобто ви не розуміли, що можна в якусь іншу сферу піти? Ні, ну не зовсім так. Я ж школу закінчив в Харкові, тому я чудово уявляв, що є інше життя, і це життя, напевно, краще, ніж військове життя. Але ж треба було йти по традиції, по династії, принаймні спробувати поступити в військове училище, а там вже якби доля розподілилась би. Ну і відбулося так, як відбулося. Як так сталося? Ви етнічний росіянин, батьки росіяни, Союз розпався.
але ви залишилися в Харкові. Чому, що вас так змусило так саме залишитися? Знаете, по-перше, я школу закінчив у Харкові. Моя рідна тітка проживала в Цюрюпінську, біля Херсону. Мене, я не знаю, щось тягнуло постійно в Україну. І після закінчення училища я був розподілений в іншу частину, Московський воєнний округ, але ж там сталися деякі події, що мене відправили в Україну. І я радий, що так відбулося. Тобто ви хотіли самі тут бути? Так, да. Як у вас з українською мовою? Я знаю, що ось діти військових, які їздили там по різним країнам, їм не треба було вчити місцеві так мови. Так? Тобто у вас було звільнення від того, щоб в школі вчити українську? Так, да, ви абсолютно правий. Я був звільнений від вивчення мови, але ж я залишався на уроках і я самостійно вивчав, хоча я і не оцінювався. Для чого ви розуміли, що вам ця мова потрібна? Тому що я знаю дуже багато людей, які там відмовлялися, казали, для чого? Навіть українців, які не вчили українську. На той час я не знав. Просто, скажімо так, відчував, що мені це потрібно. Вона мені, знаєте, сподобалася з першого разу. І історія, і взагалі література. Тобто я отримував задоволення, коли я був присутній на цих уроках. Коли я вас запитав за військову справу, ви сказали, що я жив вже в Харкові і багато що бачив. До Харкова ви бачили якесь інше життя, окрім військової справи? Знаєте, скажімо, Харків – це чудове місто і видатне місто з своїми традиціями і своєю культурою. Тобто це інший світ. А я в основному батько служив на яких-то віддалених гарнізонах. Все так або інакше було пов'язано з військовими. Навіть всі цивільні були тим, в той або інший спосіб пов'язані з військовими. Або працювали, або там хтось працював. Потім ви вступили до вищого навчального закладу Московського, Москві, і це дуже високий рівень, тобто туди потрапити було дуже важко. І в той же час ви назад повернулись. Так, звичайно. Я думаю, що російська армія хотіла вас залишити у себе. Да? Як оцей вибір йшов? Чому ви обрали тут піти сюди? Тоді ще була радянська армія, так. Тому там питання так не стояло. І особливого вибору то не було. Або Далекий Схід, або кудись попасти за кордон, але ж потрібно були відповідні зв'язки, або попасти в якийсь там внутрішній округ. Для мене те, що я попав в Україну, це, по-моєму, найкращий був вибір. Після того, як Союз розпався, у вас же був вибір. Я думаю, що вас хотіли повернути туди, зважаючи на вашу освіту, яку ви мали. Ні. Я свідомо прийняв рішення, прийняв присягу. І, в принципі, для мене це була, скажімо так, відправна точка, після чого я вже без будь-яких сумнівів крокую своєю службою. Я бачу, що Росія веде проти вас конкретно дискримінаційну велику кампанію, інформаційну, і не лише інформаційну, там закидаючи різні міфи, і так само говорячи про ваших родичів, які знаходяться на території Росії. І так само цікаво, чи були якісь замахи на вас, да? Чи намагалися вас конкретно ліквідувати? Ви знаєте, це боротьба, яка йде постійно. І, звичайно, я для них дуже, скажімо, серйозна проблема. Тому, звісно, вони намагаються в будь-який спосіб мене усунути чи знищити. Це, по-моєму, природне. Чи були такі ситуації, коли вони були близькі до того, щоб до вас добратися? Знаєте, багато ситуацій було. Я не буду розповідати. Я можу сказати, що і я, і мої офіцери, і генерали неодноразово були і під різними ракетами, і завдяки, напевно, Богові ми залишаємося в живих. Хоча не всім повезло, і деякі загинули. Ті, що були біля вас люди, так? В тому числі, да, ті, що безпосередньо біля мене були. Інформації було багато, і я знаю, що вони здійснюють такі заходи. І, звичайно, ми вживаємо відповідні контрміри.
У вас величезний досвід роботи під час антитерористичної операції. Я знаю, так само ви дуже добре вчите історію, особливо військову історію. Якщо подивитися на війну на Сході у нас, будь-які там перемир'я, припинка бойових дій, так, вона порушувалася з боку Росії. Так само, якщо взяти історію протистояння Росії проти Ічкерії, так, там так само вони говорять про те, що будь-які оці паузи Росія використовувала для того, щоб просто перегрупувати війська, щоб підготуватися і знову з новими силами піти вперед. Чи, не знаю, як ви от сприймаєте всі ці розмови, які зараз ідуть в медіа, їх неможливо ігнорувати, так? Як вам продовжувати свою роботу, мотивувати людей, колектив, що продовжуємо, нічого для нас не зупинилось? Ну, по-перше, наша задача як військових треба нищити ворога, стримувати його наступ, тримати територію, ну і бити ворога на його території, що ми, в принципі, і робимо. Переговори – це справа політиків в першу чергу. А наша справа – захищати. Звичайно, це процес, який, скажімо так, вітає в суспільстві, можливо, майбутніх переговорів він впливає. Ну, впливає він на всіх, в принципі. Наша задача от в цей період якраз от не дати слабину. Тобто у нас є успіхи навіть в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, коли ворог має перевагу в силах, засобах, в кількості особового складу, в кількості техніки. Наша задача – стримувати наступ, нищити ворога і створити умови для проведення успішних контрнаступальних дій. В принципі, ми ведемо активну оборону і, ви знаєте, навіть на тих напрямках, де ворог мав суттєву перевагу в силах і засобах, а от, зокрема, Покровський напрямок, там у нього перевага була 4,5 разів більше, ніж наші, і вони, вже скільки. Ну, я пам'ятаю, що нам предсказували, предрікали, що ми втратимо Покровськ ще в вересні місяці. Ну, бачите, він стоїть. Зато, якщо порахувати всі втрати ворога, так вони за минулий рік вони переважають все, що він втратив за 2 попередніх роки, ну, тобто 22-23. От це просто свідчить про накал боротьби, про рівень боротьби і про те, наскільки інтенсивно йдуть бойові дії. Ви писали звіт за перший рік своєї роботи, і один з пунктів був там збереження особового складу, так? Люди. На першу чергу, на перше місце ставимо. Як ви приймаєте рішення, от коли, наприклад, така ситуація, що вже треба виходити з міста, відходити, нас обійшли, там недоцільно тримати, а коли навпаки, от все, вгризлись, стоїмо, тримаємо позиції, тут ми не маємо відступити. От як це знайти баланс, тому що з одного боку вам постійно кажуть, яка лінія, так, всі стежать, дивляться, хто де ми, з іншого боку, треба зберегти особовий склад, а вам потрібно знайти цей баланс. Ви знаєте, коли я приймаю будь-які рішення, у мене перед очима я бачу солдата. От я бачу ту картинку, в яких умовах він веде бойові дії, як йому важко і можливо йому допомогти чи ні. Тобто, коли є умови, і ми можемо втримати населений пункт чи позицію, то ми її, звичайно, тримаємо. Якщо це становиться безперспективною, і це пов'язано з тим, що ми просто положимо людей і все рівно втратимо цей населений пункт, звичайно, тоді рішення приймається, якби не було боляче, рятувати людей. Друзі, далі ми покажемо вам майже цілий день роботи головнокомандувача, побуваємо на різних бункерах, покажемо атмосферу, спілкування, все як воно є. Такі поїздки вимагають найвищого рівня безпеки, тож неодмінно треба зайти за броніком. А найкращий вибір військового спорядження – в Укрармор. Всі топові моделі військового екіпу, бронезахисту, одягу та взуття. Світові та українські бренди, такі як Край Precision, 5.11, Лова, Соломон, Атака, Пелтор та інші. Замовлення можна зробити як в магазині, так і онлайн. На сайті можливо швидко та зручно обрати серед 6 тисяч товарів те, що вам потрібно під задачу, а відправки відбуваються двічі на день.
Окрема перевага «Укрармор» – це величезний асортимент бронеплит та балістичних пакетів, тактики та медицини. «Укрармор» вже обрали понад 80 тисяч професіоналів Сил оборони. А для наших глядачів є приємний бонус. В описі до цього відео знаходьте лінк на сайт «Укрармор». При замовленні вводите промокод VR2025 та отримуєте знижку 10%. Що у нас тут ми бачимо? Це Мавік, да? Можемо прилетіти на іншу точку. Копру. Ну, На цій стволі знаходимося ми. Ось тут входить в підвали. І за структури приміщення ми можемо залетіти. коротше, до вас не цікаво приїжджати. Все є, да? Всім забезпечили. Роман, реально приїжджаєш от говориш, що вам треба? Да? А ви нас всіх забезпечили. Правильно? Вампіри і кажани виписав, да? А вампірів скільки? Хорошо, а у вас роботизовані платформи? Ви отримали, не отримали? Отримали, зараз вдосконалюємо. Смотрите, вот все. Перша партія, це ж вони чотирьохосні. Тобто він броньований. На ньому можна ставити кулеметну установку з КПВТ. І воно реально нормально стріляло. Потужно. Бойові бригади передаєте, зробити так, щоб попало хоча б один чи два в 425-й штурмовий полк. Поймите, 120-х 300 і 125-х АПФ 100. Чи вважаєте ви, що у нас є проблема з фортифікаціями, тому що в медіа це дуже часто звучить, що подивіться, як вони готуються, подивіться, що в нас? Фортифікація ніколи не буває достатньо. І фортифікація, якщо є час, вона постійно удосконалюється. Навіть звичайні польові укріплення, вони мають першу, другу чергу, ряд заходів, які виконуються в подальшому. А якщо брати вже серйозну фортифікацію, звичайно, вона також має свою градацію і, скажімо, цей процес може бути нескінченним. Ну і навіть такі відомі системи оборонних споруд, смуг оборони, як лінія Мажино, як лінія Маннергейма, ну ви знаєте, навіть теж мали свої недоліки. І ми знаємо, що і колони, і піхоти, і танків проривали на окремих ділянках. Ну, просто система фортифікації, вона повинна, ну, по-перше, вона повинна поєднана з діями військ, вона повинна забезпечена військами. Військ повинно бути достатньо для того, щоб зайняти той або інший укріплений район. Ну, і, звичайно, вона повинна постійно удосконалюватись. Наприклад, те, що було актуальне 2 роки тому, ну, сьогодні вже підходи змінилися. Тому ми повинні це постійно враховувати. А що це, наприклад, що змінилося? Ну, змінилося, ви ж бачите, зараз тактика застосовується штурмових підрозділів, тобто невеличких бойових груп. Тобто основна одиниця зараз на полі бою – це штурмова група. От, і, звичайно, ми вже не будуємо такі, ну, потужні райони оборони, тому що воно не актуально, тому що просто нема кому їх обороняти, а противник якраз може це використати. Ну, тому, відповідно, система фортифікації також адаптується до тактики. А знову ж таки, питання фортифікації, дуже часто про нього говорили в контексті битви за Солідар та Бахмут. Чи вважаєте, що це було одне з ключових тих проблем, що, мовляв, лунали такі слова, що не підготували місто, оборона не була готова, можна було набагато краще захиститися, що це була одна з проблем? Ну, знаєте, я можу повторитися, що фортифікація ніколи не буває достатньо. Те, що Бахмут готувався до оборони, це дійсно готувався. В принципі, всі підступи, всі висоти до цього населеного пункту, до цього міста були підготовлені, вони були обладнані належним чином. І це свідчить хоча б те, що бої за ці укріпрайони
Вони тривали довгий час. І навіть коли ми втратили деякі з них, і ворог їх захопили, потім, коли ми відбивали, також вони створили реальну проблему. Ці райони були обладнані достатньою кількістю залізобетонних конструкцій. І вони зіграли свою роль. І в обороні, звичайно, тому що і місто було не тільки зовні, а внутрі також обладнані були і бронеколпаками, і рвами, і польовими укріпленнями, і відповідними захисними спорудами. Тобто роль свою вони точно відіграли. Що було ключовим в протистоянні в Бахмуті? Це просто кількість людей, оця їхня тактика шалена. Чому їм вдалося? Чи вони просто стирали місто, які ти фортифікації не став, якщо там прилітають великі такі ракети, вони просто зносять все на своєму шляху? Абсолютно ви праві, тому що це все було в комплексі. По-перше, ми не забуваємо, що при штурмі Бахмута противник застосовував свої найкращі війська. Це Вагнер. Вагнерівці використовували всі типи озброєння, вони залучали і авіацію Збройних сил, тобто були бомбардування, використовували артилерію, причому навіть є інтерв'ю одного артилеріста, де він розказував, що він на день бою використовував 200 снарядів 2 А-36 152 калібру. Це велика цифра для цієї гармати. Його боєкомплект 60 снарядів тільки. Тобто, бачите, він більше, ніж 3 боєкомплекти за добу використовував. Вагнер використовував фактично весь спектр, і свідчення інтенсивності і напруженості боїв було те, що саме в Бахмуті Вагнер знайшов фактично свою погибель. Тобто він як організація, як структура, він був знищений. Саме тоді дуже часто на вашу адресу лунала критика про те, що ви генерал, який не рахується стратами людей. Я думаю, що ви знаєте, що про це в медіа дуже сильно розганяли. Як ви до цього ставитеся? Знаєте, я ставлюсь це, по-перше, як до ворожого наративу, тому що це була неправда. Ви ж знаєте, по-перше, ми постійно ведемо облік втрат, наших втрат і втрат ворога. Крім того, Пригожин, коли виступав і коли він підводив, як би так сказати, підсумок боїв за Бахмут, він зазначив, що Вагнер втратив тільки вбитими 20 тисяч своїх бійців. Ми рахували, що втрати ворога вбитими були близько 23 тисяч. Тобто, в принципі, у нас таких великих розходжень не було. Вважаючи за те, що чисельність Вагнера, яку вони декларували, була близько 50 тисяч, а втрати і співвідношення, скоріш за все, поранених і вбитих у Вагнері було 50 на 50, то можна сказати, що фактично всю бойову складову вони втратили саме в Бахмуті. І наші втрати також всім відомі. Я просто вам можу зазначити, що найменші втрати наші і найбільші ворога якраз були в Бахмуті. Ви, якщо згадуєте, колись міністр оборони на той час Резніков виступав, і він наводив цифри, що це 1 к 7 і навіть більше. Тобто, таке співвідношення було. Тобто, таких втрат у ворога ніде більше не було. Як у росіян, у них тоталітарне суспільство, да? І там абсолютно будь-яка критика, вона ж прибивається і ніхто нічого не може сказати. Президент. Пане президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, бажаю міцного здоров'я. Нашу розмову зараз дзвінок президента переривав. Наскільки часто наскільки тримає руку на пульсі? Він постійно тримає руку на пульсі. Він постійно контролює хід виконання завдань, ситуацію на фронті, стан, положення навіть окремих бригад. Тобто він знає, де яка бригада виконує завдання, які
є проблеми, як оцінюються бригади. Тобто він достатньо добре знає і обстановку, і загальну обстановку, і часткову обстановку. І я постійно тримаю його в курсі. Знає проблеми, і він допомагає нам їх вирішити. Ну, а проблеми вони стосуються в основному забезпечення. От тому у нас постійно з ним такий діалог підтримується в плані того, що я не приховую, які у нас є проблеми і що нам потрібно для успішного виконання завдань. Ну, а відповідно він вживає відповідних заходів. Звідки ви отримуєте інформацію? Тому що в медіа дуже часто теж лунає така ситуація, що наверх некоректна інформація доходить. Тобто може бути таке, що якісь там позиції ми втратили, а вам ніхто не хоче приносити погані новини. Чи стикалися ви з таким, що вам подавали некоректну інформацію? Ну, звичайно, і таке було, і таке було. Поряд з цим зараз, скажімо так, ми живемо всі в єдиному інформаційному просторі, і стільки систем контролю і подачі інформації, що приховати щось на якийсь тривалий термін – це неможливо. Тому ми моніторимо різні ресурси, створені спеціальні групи офіцерів, які займаються чисто моніторингом з різних джерел. І, звичайно, в першу чергу моніторяться ті інформаційні системи, які пов'язані з фронтом, які транслюють ситуацію на фронті. І все це порівнюється з офіційною інформацією, яка надається по лінії штабів. Якщо якісь розбіжності, то одразу офіцери починають уточнювати і починається процес з'ясування, наскільки та інформація відповідає дійсності чи не відповідає дійсності. Ну, тобто ми маємо інформацію, яка реально відбувається. Ну і сам я постійно виїжджаю, спілкуюся і з командирами, і з військовослужбовцями, і з солдатами. Тобто нема такого, щоб ми щось не знали. Була в медіа інформація, що ви були проти порталу Deep State, який там в режимі реального часу з відкритих джерел показує мапу бойових дій, що відбувається. Чи правда те, що ви були проти цього порталу? Ні. Я поважаю ту роботу, яку вони роблять як колектив, який займається інформацією. Ми, знаєте, якщо у нас є суперечності, то вони стосуються в основному того, що не кожну інформацію можна оприлюднювати в режимі реального часу. Ну, тобто це питання стосується безпеки військ, тому що інколи від цього залежить життя наших військовослужбовців, які планують якісь дії або виконують якісь дії, про які ніхто не повинен знати. Ну, а ви ж знаєте, що ворог моніторить точно так же всі інформаційні ресурси, в тому числі і часто посилаються і на дані Deep State. Тому, якщо у нас і є якісь там непорозуміння, то в основному це питання узгодження подачі інформації. Ну, зараз ви спільну мову з ними знайшли, в принципі, ну, ви далі працюєте? Звичайно, ми проводили зустрічі, вони виїжджали в район проведення операції і з керівництвом командування Об'єднаних сил зустрічалися. Тобто ми знайшли спільні точки взаємодії, ну і розуміння всіх цих процесів. Як вам вдається тримати свій морально-психологічний стан в нормі, зважаючи на те, що ви дуже мало спите? Ви вже говорили публічно 4-5 годин, 5 – це навіть багато для вас. Як ви розряджаєтесь, коли у вас постійно купа інформації, запитань до вас? Ну, по-перше, знаєте, як треба все сприймати адекватно і бачити головну мету. Не циклитися на яких там дрібницях, це по-перше. Ну і по-друге, звичайно, спорт. Ну, краще не поїм, а все ж таки використаю будь-яку там свободну хвилину для того, щоб піти і позайматися спортом. І розкажіть свій графік спортивний. Кожен день? Ну, кожного ранку 5:20 встав, десь 40 хвилин. Коли ти приймаєш доповіді, одночасно виконуєш якісь справи. От. І потім замість обіду
Теж спорт. Да, теж спортзал і хоча б годинку. Ви любите просто вправи робити, чи ви там бігаєте, у вас якась доріжка, є велосипед? Я, так скажем так, змінюю графік кардіо, сила, витривалість, ну так. Це голову трошки розряджає, щоб нові ідеї приходили? Звичайно. Навіть, ви знаєте, коли біжиш, особливо там на арбітрекі, то інколи приходять ті рішення, які би в звичайних умовах не прийшли би точно. Не знаю, чому так, але, можливо, голова працює краще. Тобто можна сказати, що вам якісь ідеї по операціям, ці нестандартні ходи, які ви вже проявили, вони прийшли саме під час заняття спорту? Можна і так сказати. Ну і ще шахи допомагають. Тобто ви сидите, думаєте і… Ні, ну будь-яка гра, це поле бою теж. Були якісь такі моменти, що наші вороги вас от дуже так неприємно здивували, те, що вони от суперхитро зробили, що ви не могли передбачити? Чи, в принципі, вони прогнозовано? Ну, знаєте, спочатку були прогнозовані, а був період, коли вони змінили все керівництво, і вони почали, це було у 2024 році, почали працювати креативно. От, на жаль. От, і деякі моменти нас дійсно здивували, коли вони так оперативно перекидали свої резерви і використовували там будь-які, скажімо, успіхи чи невдачі з нашого боку. А в чому ця креативність, якщо конкретно? Що вони такого зробили? Ні, оперативність. До речі, вони були, скажімо, точно виконували плани. Незважаючи на умови, обставини, якщо рішення прийнято, затверджено старшим начальником, цей план неухильно виконувався. От. А потім вже от спостерігали випадки, коли вони діяли дійсно відповідно до обстановки. Армія – це величезна спільнота, да? Тобто дуже багато людей, частина з них вже списуються, демобілізовуються, якісь інші причини, поранення. Чи бачите ви от таку проблему і напрямок, чим держава має зайнятися, адаптація людей уже в мирному житті? Ну, звичайно, це важлива задача і Міністерства оборони, і Міністерства ветеранів, от, і інших, в принципі, служб. І голова держави цьому приділяє величезну увагу. От, і, ви знаєте, і ми також, по-перше, незважаючи навіть втрати кінцівок, ми таких військовослужбовців, якщо у них є бажання, от, залишаємо на службі і використовуємо їх і в начальних центрах, а хто за бажанням хоче залишитись в бойових підрозділах, залишається в бойових підрозділах. За даними Міністерства ветеранів, в Україні зареєстровано більше 1 мільйона ветеранів та ветеранок. І після війни ця цифра збільшиться. За даними Міністерства соціальної політики, кількість українців з інвалідністю з початком повномасштабного вторгнення збільшилась на 300 тисяч. І, на жаль, ця цифра не остаточна. Країна має робити кроки назустріч ветеранам, ветеранкам, а також людям з інвалідністю. У сервісі виклику «Авто Уклон» з'явився клас авто інклюзивний. Пасажири, які користуються кріслом колісним, можуть безперешкодно пересуватися на спеціально оснащених авто. Щоб замовити адаптивну автівку, необхідно відкрити застосунок «Уклон», ввести потрібний маршрут та обрати клас інклюзивний і насолоджуватися комфортною поїздкою. Таке авто оснащене гідравлічним підйомником, рампою, спеціальними пасками безпеки та кріпленнями для фіксації колісного крісла. Усі поїздки виконуються професійними драйверами, які пройшли тренінг зі спілкування та взаємодії з людьми, які мають порушення опорно-рухового апарату. Крім того, якщо пасажир пересувається за допомогою крісла колісного та здійснює поїздку без супроводу, водій готовий допомогти перенести багаж або особисті речі. Ця послуга доступна в Києві, Львові та їх передмісті. І Уклон планує збільшити кількість авто та їх географію, щоб ця послуга стала базовою. Це дотаційний проєкт. Його розвиток забезпечують партнери та соціально відповідальний бізнес. Банк Пумп забезпечив діяльність 2 автомобілів інклюзивного класу. Також Пумп активно розвиває платформу «Жити назустріч». Це платформа інтеграції ветеранів та ветеранок в фінансові процеси, трудові відносини, підприємництво та суспільство загалом. До платформи за 2024 рік долучилося понад 11 тисяч ветеранів, а 15 ветеранських бізнесів отримали гранти від банку на відкриття чи розвиток власного бізнесу.
Лінк на платформу «Жити назустріч» шукайте в описі до цього відео, а застосунок «Уклон» в Play Market на своєму телефоні. Знову ж таки, історія Другої світової. За один день розмова Сталіна з Черчиллем. Він говорить, за один день радянські війська втрачають 10 тисяч людей, це Сталінградська битва. Всього було покладено радянських військ приблизно 500 тисяч. Так? Тобто там жодна країна не мала таких втрат, як тільки там в Сталінградській битві радянська армія втратила. І те, що відбувається зараз на полі бою, таке враження, що це продовження того, що культивувалося тоді при Сталіні, тобто вони не рахують абсолютно людей. От скільки я там не спілкуюся з військовими, з хлопцями, солдатами, з офіцерами, що відбувається? Вони кажуть, вони просто і пруть. І одна людина мені навіть сказала, в мене таке враження, скільки б ми їх не вбили, все одно там народяться нові, і вони знову сюди прийдуть. Що взагалі, як ви бачите з такою, що з цим робити? Як... Нам то зрозуміло, це знищувати ворога. А що вони роблять? Це їхні проблеми. Це, по-моєму, основна риса радянської армії, коли вони дійсно, як би сказати, кладуть на своїх людей. Тобто вони, звичайно, я так розумію, що вони рахують і втрати, і я знаю, що знімають командирів за великі втрати. Але поряд з тим вони ніколи не зупиняються, коли є можливість досягнути якогось успіху. Тут дійсно, ви абсолютно праві, вони кидають в бій солдат, вони не дивляться на втрати, а вже потім рахують, скільки вони втратили і що від наслідок цього у них буде. Тобто у них задачі і виконання завдання, досягнення цілі на першому місці, а життя солдата, військовослужбовця, вже це останнє. Зараз дуже часто кажуть, що ця їхня тактика йти до нас малими групами, вона дуже ефективна. Так. І так само обходити наші міста, закривати шляхи, логістику перекривати, кліщами брати, так називається тактика. Що взагалі, як нам цьому протистояти, як ви вважаєте? Це тактика малих груп, тактика Вагнера. Вони перші її почали застосовувати, і до нас це було дивно, тому що реально, коли звикли, що, наприклад, у 22-му році влітку наступали батальйонами, батальйонні колони, я пам'ятаю, там в районі Лисичанська, наприклад, по 45-50 одиниць бронетехніки проривалось там скрізь бойові порядки наші. Потім вони роз'їжджалися, і оці бої там висаджували піхоту. І коли почали в районі Флюгірської ТЕЦ, почали вперше застосовувати підрозділи Вагнеру, вони діяли такими маленькими групами. До речі, групи було більше спочатку, там 15-20, але ж в порівнянні з батальйонними наступами, звичайно, це набагато менше. А потім, в принципі, ми теж перейняли цю тактику, тому що для знищення такої роззосередженої групи витрачається, в принципі, стільки ж боєприпасів, скільки для знищення роти, якщо вона наступає в більш таких щільних бойових порядках. Тобто це характерна ознака війни, і війни в умовах такого масового застосування дронів різних типів. Це вже війна нового покоління, і війна, характерною рисою якраз застосування іменно такої тактики малих штурмових груп. Що нам робити? По-перше, треба ефективно протистояти ворожим дронам. На даний час дрони, особливо оптика волоконним управлінням, це найбільша загроза. Ми вживаємо відповідних заходів, ми розробляємо контрзброю, ми розробляємо дрони-перехоплювачі з різними видами, опять-таки, зброї, там і так звані сіткомети, дрони з 12 калібром, які збивають фізично ці дрони, штучним інтелектом, які автоматично захоплюють або збивають там прямим зіткненням чи підривом.
Ну, тобто, вже є шляхи вирішення цієї проблеми. Ну, поряд з цим, в першу чергу, це стосується якості підготовки, тому що коли воїн підготовлений, він може протистояти будь-якому ворогові. От. Ну і, звичайно, на позиціях повинно бути як мінімум відділення. Тому що коли менше, звичайно, що один чи два бійця, вони довго не вистоять. Когось поранили і треба вже надавати допомогу, евакуювати. Тобто є відповідні критерії, яких треба дотримуватися. Вас часто, знову ж таки, росіяни намагаються подати такого радянського військового. Да? Ви служили в радянській армії, і в той же час ви там з 2000-х дуже активно співпрацювали з НАТО, тобто ви їздили на курси, ви постійно комунікували, ви і зараз до вас часто приїздять люди з НАТО, спілкуються напряму. Я знаю, що ви навіть з ними англійською мовою говорите напряму. Ну, ви себе вважаєте більше, якої школи ви притримуєтеся і в чому основна різниця? От часто кажуть, це радянські підходи, це підходи НАТО, це нібито сучасні. В чому головна різниця і до якої школи ви себе відносите? Ви знаєте, головна різниця в тому, в відношенні до людей. Тому що освіта, радянська освіта – це базова освіта, це фундаментально, тоді вчили історії війни, і правилам війни. Тобто вони давали таку фундаментальну військову науку і, до речі, витрачали багато коштів на практичну складову. Тобто курсант, який навчався, наприклад, в військовому училищі, він постійно, у нього теорія поєднувалася з практикою. Тобто теоретичне заняття, практичне заняття. Ну і цей процес був доволі ефективний, а радянська армія, вона справедливо вважалась однією з сильніших армій світу. Тобто вона вважалась противником, таким гідним противником для Сполучених Штатів. Але ж відношення до людей, ви знаєте, то воно, в принципі, в російській армії воно все залишилося. От, я перший раз серйозно, скажімо, така для мене була поїздка в 2003 році, коли я був командиром бригади вже 72-ї механізованої бригади в Білій Церкві. От, я попав на 2 тижні в Німеччину. От, це була поїздка, організована німцями, Фондом «Наука і політика». І мета цієї поїздки – це було вивчення, ознайомлення якраз з західними цінностями, підходами до побудови Збройних сил. Поїздка була організована для вищих офіцерів Збройних сил України. Був основний склад і, звичайно, був запасний склад. Тобто, основний склад завжди їхав, а там вийшло так, що була якась нарада, і тодішній начальник Генерального штабу, от того генерала, який був у складі делегації, за 1 добу до цього візиту, да, відправив на ВЛК. Ну, звичайно, він нікуди не поїхав. А я був якраз записаний так, як запасний кандидат. Можливо, тому що у мене був закордонний паспорт. Ну і мене так раз, дзвонок, терміново там, все, їдете за кордон. Я от таким чином попав до складу делегації. Тобто я опинився підполковник, командир бригади серед вищого керівного складу Збройних сил. От. І там були, ви знаєте, зустрічі з військово-політичним керівництвом і Збройних сил, і там зустрічі були і з членами Бундестага, поїздками по країні, там в різних містах, містечках, військові частини, відвідування військових частин, там зустрічі з командирами, з солдатами. Тобто ми просто, як би сказати, ознайомилися з цими принципами побудови натовської армії. От, і що мене в першу чергу так вразило, а інколи шокувало, це взаємовідносини між
командирами і підлеглими. Тобто там не було такого чинопочитання, як було у нас от, в той період. От. Тобто всі поважають в першу чергу людину і розуміють, що перед тобою людина, а не солдат, або не офіцер, або не старший офіцер, не генерал. От. А їх вражало те, що ми ще були якби зашорені. Да? Тобто стояли, всі чекали, коли старший по військовому званню там встане, там пішов за ним всі так по порядку. Генерали, там, генерал-лейтенанти, майори, потім полковники. А я туди попав підполковником. От, і я останній там. От. А так вийшло, що я познайомився Клаус Райнхард. Це був німець, але ж він був командувачем об'єднаними військами НАТО в Європі. Тобто він був чотирьохзірковий генерал. Ну, таких в Німеччині було, по-моєму, там 2 чи 3 всього. От, і якось у нас зав'язались такі дружні стосунки. І він все питав мене, а чого ось так от? Ну, ієрархія така, що ви маєте слушати? Так, ну всі ж нормальні. От, ну такий порядок, от так у нас заведено. От, і тоді ще нас вразило те, що німецькі генерали, які там приймали участь, тому що там були, значить, наша делегація, німецька делегація. Німецька делегація була, значить, половина військові, і більша частина з них були генерали, там бригадні генерали, генерал-майори, ну, от такого рангу. От. А наші були тільки генерали, ну, було так, 9 генералів, 2 полковника і 1 підполковник. От. Так от, їхні генерали були всі, ну, такі підтягнуті, спортивні, да? От. Наші ж, всі ж, як тоді рисували, малювали генералів, да? От. Я тоді... З животиками, так? Да? Ну, звичайно, з животиками. І тоді я думав, що я таким точно не буду. От. Для мене визначальна була та поїздка, тому що я, в принципі, я брав той орієнтир, до якого треба прагнути, яким стати. Тобто, я правильно зрозумів, побачили генералів армії НАТО, всі спортивні, підтягнуті, і побачили наших, на жаль, форма. Наших я бачив постійно. Форма була не найкраща, так? Да? Форма не найкраща, спілкування теж. Англійська мова на якому рівні? У кого? У наших? Та ну, на рівні жесті була. Можна сказати, що ця поїздка вас дуже сильно змінила, вообще, ваше там сприйняття чи ні? Вона мене змотивувала, скажімо так. Тобто, як це має виглядати? Так, яким треба стати і до чого треба прагнути. От, тобто, те, що ми маємо побудувати в нашій армії. Зважаючи, от відштовхнемося від тієї історії давньої з Німеччини, наскільки ви задоволені тим, що ми зараз збудували в Збройних силах от на цю хвилину? Ну, знаєте, збудували на цю хвилину. Нам треба будувати і будувати, скажімо так. Тобто ми пройшли певний шлях, але ж нам ще далеко, тому що нам просто війна заважає. Нам заважає вийти на ті рубежі, на ті висоти, до яких нам би треба було вийти. Хоча ми, знаєте, ми в багатьох відношеннях ми випереджаємо багато стран, які є членами НАТО. От, якраз війна – це така якраз ситуація, де проявляється найбільш і проблемні питання, і найкращі риси. От, і ми тоді бачимо, що у нас працює, що не працює. Ну, тобто, нам треба після війни зробити детальний аналіз, розібратися з нашим досвідом, розібратися з тим, що працює, що не працює, ну, а де, можливо, буде працювати краще. От, розумієте, ми в ході війни прийшли до того,
що зараз під час війни ми реорганізуємо Збройні Сили, ми не називаємо це реформування там чергове, ми називаємо реорганізацією, ми переходимо повністю на корпусну систему. Тобто таким чином ми спрощуємо систему управління з одного боку, з іншого боку ми створюємо постійні органи управління і створюємо частини корпусного комплекту, які дозволять командиру корпусу проводити самостійні операції. Тобто бути самостійним на певній ділянці чи в смузі оборони. Ви вважаєте це плюс? Так, я вважаю це плюс. Ми до цього йшли. Ну і тимчасові органи, є тимчасові органи. Тобто люди міняються, люди різні, офіцери мається на увазі, оперативний склад прибуває з різним досвідом, різними навичками, не знають війська, вони, ну як би сказати, відірвані від тих військ, якими вони командують, тобто у них немає такого міцного зв'язку. Да. І тому деякі рішення вони приймаються, можливо, навіть і не обґрунтовані, тому що не знають просто особливостей тої або іншої частини, або навіть і командирів, на що вони спроможні і в чому вони сильні, а в чому вони слабкі. Наскільки ви особисто можете заходити в такий мікроменеджмент, тобто там приїжджати на КП бригади, якісь давати поради, казати, що давайте тут сюди направимо цю роту сюди, тут навпаки трошки відійдемо. Наскільки ви собі дозволяєте це робити? Ну, знаєте, я дійсно працюю і в штабах бригад з командирами, з посадовими особами, з командувачами, тому що я несу повну відповідальність за все, що відбувається в районі операції і за успішні дії наших військ. Але ж я намагаюся не втручатися в роботу командирів, я їм тільки надаю допомогу, тому що кожен командир – це не просто слова, можна запитати їх. Вони чекають мого приїзду, тому що вони тоді вирішують безпосередньо на місці всі питання, які пов'язані з забезпеченням, боєприпасами, матеріально-технічними засобами, забезпеченням поставки військовослужбовців, резервів. Тобто ми просто конструктивно обговорюємо всі проблеми. Тому що ми всі виконуємо одну задачу. І наша задача – це як можна більш успішно вести оборону чи проводити наступальні дії і нищити ворога. От цьому призначена і присвячена наша робота. Що командира бригади, що моя, що командира батальйону і навіть дії звичайного солдата-піхотинця. От, тому тільки так, порада або надання допомоги от, по тим питанням, що я зазначив. Да, звичайно, були виключення. Ви знаєте, коли у нас там ситуація була критична, склалась під Покровськом, коли внаслідок невиконання бойового розпорядження і неправильних дій з боку командування утворилася в наших бойових порядках бреш десь шириною до 2 кілометрів. І тоді, да, ніяких рішень не було прийнято, тоді мені прийшлося дійсно взяти на себе командування і поставити задачу командиру бригади і командирам штурмових підрозділів для того, щоб цю бреш закрити, для того, щоб не було просування і противник не вийшов безпосередньо в Покровськ. От, це був такий випадок, це виключення. Неможливо сюди їм заїхати, тобто як пішки вийти, можливо, сюди заїхати неможливо. Зараз тут вони в сусідніх хатах, противник сюди не зайшов, тобто працюють з бросами, всю вулицю чистять, руху противника нема. Противник на наш заїзд вчора відреагував також не дуже сильно, там по 2 чоловіки намагалися заскакувати, їх вбивали. Тобто його тут, скажімо так, обмежена кількість, так? Да? Понятно, ті, хто там більш панікери розказують, що тут до 200 чоловік, цифра нереальна. Вот со всім этим чоловік 100 може бути. Я думаю, вони сидять, не рухаються, тому що всі рухи вибиваються.
Наскільки велика перевага росіян в людях ось тут? На одного нашого бійця? Тут питання складне, однозначно так сказати не можна. Можна взяти конкретно по піхоті. Скільки наших стоять на передньому краї, то на мою оцінку в разів 7-8 постійно перевагу противник створює по піхоті. Але їх і гине в стільки ж разів відповідно більше. То їм задачу ставить за будь-яку ціну дойти до наших позицій, і вони виходить група 6-7 чоловік, доходить до наших позицій. Якщо один, то для них це вже успіх. Я чув, біля екрану викладали обстановку, ситуацію, і навіть якісь там проблемні ситуації ви там не боялись сказати, що тут ми там відступили, тут трошки не відіб'ємо. Просто дуже часто кажуть, що бояться головнокомандувача от правду говорити, некоректно доноситься інформація. Як ви ставитесь до таких заяв і наскільки вам там не просто казати погані новини, та теж реальну ситуацію головнокомандувача? Я не знаю, у кого є такі проблеми. Я це в собі переборов ще в 22-му році. Неприємно, звісно, казати про втрату території, про те, що ти на щось неспроможний. Але я думаю, ми вже вийшли на той рівень, що мені командири бригад кажуть правду, і ми, а суть обманувати. Я не думаю, що в цьому є взагалі якийсь сенс. Краще знати все це і будемо мати змогу відреагувати. Тому я не знаю, хто це розповідає, я давно з цим не стикався, що хтось щось замовчує. Які для вас критерії оцінки командира бригади? Тому що вам дуже часто закидали, що, мовляв, от там головнокомандувач поставив якихось людей там близьких до себе. Тому що у нас дуже багато зараз молодих хлопців піднялись по структурі, так, тому що структура розширюється. Які для вас от головні критерії? Ви бачите, ця людина – це хороший командир бригади, він добре робить свою роботу. Критерії основні такі. Це спроможність виконати поставлене завдання, при цьому зберегти своїх підлеглих, не допустити втрат ні позицій, ні територій, ні озброєння військової техніки. І головне, щоб це в першу чергу це людяність і відношення до своїх підлеглих, до своїх офіцерів, солдат. Тому що не можна бути успішним, ефективним командиром, коли ти нехтуєш життям або не поважаєш тих людей, які, власне, роблять тобі перемогу і твій успіх. От критерії. Тому розказувати, що я когось там поставив, тільки такі критерії. Спроможний, виконуй, забезпечує будь-яку підтримку. В принципі, у нас тут, по-моєму, скрізь так. Або ти спроможний виконати завдання, або ти не спроможний виконати завдання. А ще, скажімо, така одна риса. От успішний командир, як керівник колективу, чи не успішний, це, ви знаєте, що надано право переводитись військовослужбовцям через наші додатки. Ті командири, які успішні, від них люди не переводяться. Вони навпаки до них йдуть. Я вважаю так. На чому основана ця система? В першу чергу на чіткому дотриманні статутів, вимог статутів. У нас на каналі нещодавно було інтерв'ю з колишнім головним сержантом 47-ї бригади Валерієм Маркусом. Я думаю, ви знаєте цю людину. Знаю, і він так публічно вийшов, багато що внутряків таких розповів про те, що відбувалося в його бригаді. І він, одна з тез, яку він говорив, про те, що цей інститут офіцерства, його потрібно змінювати. Тому що, наприклад, якщо це там, ця традиція, тяглість тягнеться там з 19 століття, з 20-го, коли, наприклад, у людей не було самоосвіти, не було стільки інформації, і люди, які мали, наприклад, військову освіту, вони мали дуже велику перевагу над простими солдатами. Зараз же ситуація така, що 21 століття і в Збройні Сили прийшло дуже багато самодостатніх людей, бізнесменів, людей з життєвим досвідом просто. І часто так виходить, що люди, які ними керують, вони можуть бути нижче рівня, просто як особи, так, які знають, ніж ті, хто до них прийшли. І Валерій запропонував, що піти оці стандарти НАТО, курси, тобто курсами підвищувати кваліфікацію людей, потім підіймати їх по посадам. Як ви взагалі ставитесь до такої ідеї, поміняти ось цю систему офіцерства, яке тягнеться ще там з Німеччини, наскільки я розумію? Ви знаєте, по-перше, ми і змінюємо систему і підходи
до системи. Багато про що він розказував, але має місце, і ми це враховуємо. Він розказував про свою бригаду. Ситуація ж в кожній бригаді своя. Це по-перше. По-друге, курсова підготовка, так, це дуже добре, ми проводимо курсову підготовку і треба її нарощувати. Взагалі курсова підготовка – це обов'язкова система в країнах НАТО підготовки офіцерів перед заняттям ними вищих посад або переході на іншу техніку. Тобто у нас система також існує, і її треба нарощувати. Можливо, цьому заважає інтенсивність бойових дій, але ж в цілому курс на загальні зміни нами взятий і він виконується. Що стосується реалізації можливостей людей, які прийшли з цивільного життя, звичайно, ми знаємо, що деякі керівники дуже ефективні, які були в цивільному житті, вони прийшли, наприклад, звичайними солдатами на посади там, стрільця, наприклад, або навідника. Я абсолютно погоджуюсь, що треба таких людей і вивчати, і просувати. Таких прикладів, до речі, в армії багато. Ви ж знаєте, що армія зараз, вона, в принципі, в більшій частині мобілізована. І навіть зараз вже командири частин окремих, до речі, штурмових полків, вони прийшли з цивільного життя, де вони були успішними, наприклад, бізнесменами. А зараз вони керують великими колективами таких успішних людей, які показують високі результати. Тут якраз можна сказати, що ті частини були створені з нуля, і коли кажуть, що не може частина, яка тільки сформована, показувати там або мати якийсь результат. Наші штурмові частини, вони показали свою ефективність під час проведення наступальних дій на Курському напрямку, вони показують свою ефективність на Покровському напрямку. Тобто це, скоріш за все, залежить від підходів і ставлення безпосередньо командирів до підготовки, до процесу підготовки і процесу виконання бойових завдань. І наскільки вони враховують і застосовують всі ті сучасні принципи НАТО безпосередньо в бойову роботу. Я зрозумів, що ви знаєте з матеріалом, який Маркус публікував. Чи був у вас час там вивчити його, чи ви основне подивилися, зрозуміли, піймали для себе і пішли далі? Основні тенденції так. Він, в принципі, вже не відкрив Америку по великому рахунку. Він підняв ті проблеми, які дійсно в окремих частинах існують і які треба вирішувати. Я би просто в багатьох випадках, можливо, він дуже, гострий, можливо, радикальний, тому що я 47-му бригаду дуже добре знаю, там зараз чудовий колектив, і там нормальний командир бригади, полковник Єцишин. Він фахівець і свої справи, і він доволі успішно командує цією бригадою. І бригада показує такі і стійкість, і мужність, і службовці бригади показують героїзм при виконанні бойових завдань. Тобто, я би не сказав, щоб там, можливо, на той момент там було більше проблем, але мені здається, що на даний час цей колектив, більшість з цих проблем, про які він згадував чи зазначав, він вирішив. Ви як людина стратегічна, цікаво почути вашу точку зору, якими ви бачите Збройні Сили далі. Що буде далі? Дай Боже, війна завершиться, так? Куди ми маємо йти? Куди маємо розвивати наші Збройні Сили далі? Ми маємо рухатись тільки вперед. Ми маємо мати сучасні високотехнологічні Збройні Сили, оснащені сучасною зброєю, сучасною технікою, підготовленим особовим складом, з дуже розвинутою безпілотною складовою.
Ми зараз рухаємося тим шляхом, який має свою розвинуту космічну складову, тобто космічний компонент, що нам також дуже допоможе і в успішності ведення і розвідки, і бойових дій. Ми повинні повністю реалізувати свій бойовий досвід і в побудові моделі Збройних сил, от до якої ми зараз прагнемо, і переход на яку ми вже розпочали. Ну і, звичайно, Збройні сили повинні бути демократичними, побудованими на принципах рівноправності від службовців, на взаємоповазі один до одного. Ну, тобто це повинні бути найкращі Збройні сили не тільки в Європі, а, я так розумію, і у всьому світі. Оце моє прагнення. Бачите, ми не рухаємося шляхом створення дивізії, хоча про це багато йшло і обговорень. Ми просто порахували, взяли модель одну, бригада корпус оперативного командування, взяли модель іншу, бригада, дивізія, корпус або армія, і знову ж таки оперативне командування. От, і ми обрали найбільш оптимальний шлях, щоб менше було органів управління, менше було витрат, тому що це дуже затратна така реч, да, от реорганізація. І, звичайно, нам ці гроші потрібні в першу чергу на забезпечення боєприпасами, озброєнням, а не на створення якихось зайвих структур. Але ж ця реорганізація потрібна. Власне, одна із тих напрямків, які ми йдемо, і це нам потрібно. Оце ми робимо вже навіть під час війни. Доводиться все одно, якісь там критики кажуть ваші, чому так пізно це зробили, чому раніше цю структуру не зробили. Я спілкувався от з людьми, там, з військовими, які конкретно теж топили за це. Вони кажуть, це зараз не так просто провести. Да? Це не просто там, тепер це корпус. Це треба ці бригади злагодження пройти, як їх разом звести в один, як це завести на позиції, щоб одна людина керувала цим. Правильно? Це дуже непроста історія. Ви абсолютно праві. Непроста історія, непрості заходи треба провести. Чому ми і кажемо реорганізація Збройних сил в умовах війни? Тобто ми повинні і організували процес таким чином, ми зараз йдемо таким шляхом, щоб це було з найменшими втратами, найменшими рухами, переміщенням частин. І, скажімо, зараз буде так, як це для нас оптимально. І я абсолютно підтримую те, що після війни нам, можливо, прийдеться знову переглянути склад цих корпусів і вже, скажімо, більш прив'язуватися до територіального принципу, а не зараз до розміщення бригад в бойових порядках. Чи можна розкривати, як це зараз буде проходити, як ці корпуси будуть формуватися? Це ті, хто поруч бригади стоять, чи ви знаєте, я б не витрачав би час. Ну, по-перше, я знаю, що нас будуть обов'язково моніторити наші вороги, і все, що ми скажемо, понятно, що буде, по-перше, інтерпретовано. А, до речі, вони моніторять, і вони те, що у нас з'являється позитивно, вони, звичайно, беруть себе на озброєння. От, ви знаєте, що, наприклад, да, ми створили перший у світі новий вид сил, безпілотні сили. В Росії також зараз прийнято рішення, вони також створюють безпілотні війська. Ну, тобто вони йдуть нашим шляхом. Ми створили перші десантно-штурмові війська. От, вони також створюють десантно-штурмові і дивізії, і бригади. Тобто, чим менше ми говоримо, і ви ж знаєте, що деякі операції навіть неможливі були, якщо ми б їх обговорювали.
Да, от мені, до речі, цей момент цікаво, тому що от напередодні нашого інтерв'ю новина: спіймали зрадника там на найвищому рівні СБУ, затримали. І мені цікаво, як ви в таємниці зберігли інформацію про Курську операцію, да, зважаючи на те, що люди такого рангу з доступом до інформації виявилися просто агентами Росії. Як ви берегли цю інформацію для того, щоб вона не вийшла там і вони не знали цього? Є цілий комплекс заходів, які проводяться для збереження. Ну і в першу чергу головний захід – це обмеження кола людей, які допущені, які знають мету операції і взагалі особливості проведення цієї операції. От таких людей було буквально там 5-6 осіб. Ми їх знали, всі вони знали, що вони мають зберегти, які відомості, що ми можемо казати, що ми не можемо казати, тому що були виведені війська, були виведені 3 бригади з бою, вони почали готуватися до наступальних дій. Но вони фактично до останнього моменту, до проведення взаємодії, вони не знали, де тут будуть ці дії, і були заходи дезінформації проведені, і всі думали, що ті бригади готуються до дій на Покровському напрямку. Чи правда те, що перед цією Курською операцією ви їздили безпосередньо переконувати бригади, що це потрібно зробити, що не всі офіцери, не всі солдати просто морально були готові йти на територію Росії? Так, це було так дійсно. І я з кожною ротою, з військовослужбовцями кожного підрозділу я зустрівся особисто. Тому що, по-перше, у нас не так багато і військ було. І ми йшли навіть меншими силами, ніж ми наступали під час проведення Харківської операції. Це наші реальності. Тобто ми вивели бригади з бою, ми дали їм підготуватися, але не всі підрозділи навіть вийшли з бою. Деякі виходили вже під час початку цієї операції. І от ці батальйони продовжували готуватися в той час, як основний склад вже вів бої, приймав участь в бойових діях. Ви сказали, я зустрічався з кожною ротою. Що ви їм сказали? От ви приїжджаєте до солдат. Звичайно, я їм розказував мету цієї операції, для чого ми це робимо. Тому що дійсно для деяких наших військовослужбовців, в тому числі і офіцерів, це був якийсь бар'єр перейти державний кордон. Деякі казали, між собою вели розмови, що це незаконно. А я питав, як це незаконно? Тобто вони на нас напали законно, а ми робимо незаконно? В чому тут незаконність? Як під час війни можна казати, законно чи незаконно? Ми не порушили правила війни, ми захищали нашу територію, ми наступали на тому напрямку, де сили противника на той час були найбільш слабкими, і найменша щільність була цих військ. Ми наступали там, де ворог готувався проводити наступальну операцію стратегічну влітку. Ви ж пам'ятаєте, що наступ ворога на Харківському напрямку, він же, скажімо, був спланований, там повинна була проводитись стратегічна операція. Але ж наші дії на випередження, коли ми зняли всі наші резерви і висунули їх до державного кордону, вони, скажімо, примусили ворога наступати тими угрупованнями, які були у нього в той час в наявності. Тому що головні сили якраз його ще проходили бойове злагодження. А головні сили – це був знов сформований 44-й корпус армійський, який якраз повинен бути ударною силою. Тобто на момент початку травневого наступу росіян, це у них на Харківському напрямку було розгорнуто приблизно 46 тисяч особового складу, на Сумському приблизно 26 тисяч, а основні сили якраз проходили бойове злагодження на 6 полігонах Центральної Росії. Но коли ми висунули наші бригади на державний кордон, то російське командування зрозуміло, що ми встанемо, зариємося, і тоді йому набагато важче
буде добитися цілі операції, прорвати нашу оборону. І вони тоді прийняли рішення наступати тими силами, які були у них в наявності. Ну, а результат ви знаєте, що вони фактично захлинулися в прикордонних боях. Вони мали успіх тільки там в одному напрямку, на напрямку Стрілеча-Липці, де їм вдалося тоді просунутися до 9 кілометрів. На інших напрямках це було 6, 5, на деяких взагалі вони не просунулись. В Вовчанську до сих пір, в принципі, в північній частині йдуть бої, і там немає ніякого руху у них і успіху. От. Тобто ми зайшли на територію, з якої ворог намагався і планував продовжити наступальні дії в подальшому. І ми випередили його в діях, ми перенесли війну на його територію, щоб він відчув повністю те, що відчуваємо ми. І зараз ми до сих пір декілька сотень квадратних кілометрів ми тримаємо під нашим контролем, і ворог знищує свої населені пункти, свої села і несе втрати від його ж вогню їх мирне населення. Частину нашого інтерв'ю ми записали в музеї війни, де зараз триває виставка «За межею свого рідного краю». Вона присвячена Курській операції, а також на основі артефактів 18-20 століть відтворює історичний портрет Слобожанського краю. Генеральний директор музею, куратор виставки Юрій Савчук особисто збирав експонати. Документи свідчать, що етнічні українці на цих землях ще на початку ХХ століття прагнули бути частиною України. Ви мені показували дуже цікаву цитату. Ми, селяни, не знаємо, чого наш край, заселений українцями, не відходить до України. Це цитата селян початку ХХ століття? Так. Так, і якщо сказати одним реченням, що цей регіон почав заселятися українцями з середини 17 століття і упродовж 2,5 віків там мешкали українці, які заховали свої національні звичаї, традиції, побут, мову і певний час навіть соціальну структуру поділу на полки та сотні. Але коли ми говоримо про національне відродження українців, про намагання створити модерну українську державу, про перші визвольні змагання, то надзвичайно цікаво поглянути і зрозуміти, що відбувалося на цих теренах у той час, на початку ХХ століття. Не побоюсь цього слова, науковою сенсацією стали документи центральних архівів України, історичного та вищих органів влади та управління, які продемонстрували, що ці містечка, поселення, громади, зокрема такі відомі, як Суджа, вони засновані українцями. І ми маємо це архівні докази з середини 18 століття. І з Давову, Центральний державний архів вищих органів управління України, зокрема, міститься картографічний і документальний матеріал, який підтверджує прагнення і бажання населення цього краю приєднатися до України. Це бажання було виявлено в наступній формі. Мешканці сіл, до речі, що надзвичайно цікаво, що у цих документах значиться, що це саме села, а не деревні. Тобто, взагалі, в Росії сільські поселення називалися деревні. Тобто, це ще раз підтверджує використання української мови при цьому. Отже, мешканці цих населених пунктів, невеликих містечок, масово ухвалювали свої рішення про те, що вони хочуть доєднатися до України під час розмежування, під час маркування кордону між Україною і Росією, яке тривало і в часі визвольних змагань, і що час визвольних змагань ми називаємо період Центральної Ради, період гетьмана Скоропадського, і що ще цікавіше, що ще неочікуваніше і несподівано в часі уже існування радянського уряду. І
В якій формі були ці документи, чи які містили ці ухвали? Мешканці скликали загальні збори, в яких висловлювали свої думки, побажання і прагнення, аргументували свою позицію, і саме цитату, яку ви використали, і інші цитати з цих документів, які представлені в цій експозиції, це є, так би мовити, мотивуюча частина. А після того, після ухвалення рішення, яке мало назву мовою того часу приговор, тільки не вирок, а ухвала рішення, внизу стоять поіменні підписи мешканців цих громад, які висловлюють своє бажання доєднатися до України. Ці прізвища українські, мова документів в багатьох випадках українська, але саме головне, що українськими були їхні серця і душі. Ми душою і серцем українці. Ми хочемо до України. І я би все-таки ще дозволив вжити ще одну цитату. Мені здається, визначально. Ми хочемо, щоб наші діти росли вільними українцями. Ці документи представлені у вас тут. Я розумію, що вони були в радянський час під грифом «Совершенно секретно», так? Так, ці документи в публічному просторі експонуються вперше за свої більш ніж 100 років. В радянський час це було зрозуміло, тому що кордони, які зрештою були усталені, і що найважливіше, що останню крапку у цьому розмежуванні територіальному було поставлено лише у 1928 році. Тобто більш ніж через 6 років після підписання Декларації про створення Радянського Союзу. І це означає те, що упродовж цього тривалого часу, кількох років, українці боролися за своє право долучитися до історичної батьківщини. Вони зверталися до центральних органів влади, до комісій, які були створені і мали на меті здійснити це розмежування, до газети «Правда», в якій було все крім правди. І ці документи в радянський час, безумовно, представляли нам іншу картину і процесу створення Радянського Союзу, і процесу розмежування кордонів, і, власне, взаємодії органів влади України і Росії, тому що ми знаходимо в цих документах свідчення, цитати про те, що комісії, які працювали над розмежуванням кордону, і засідання цих комісій дуже часто бойкотувалися росіянами, які і робили все, аби їх зірвати, нівелювати аргументи і пропозиції української сторони. Це мало, на жаль, для нас сумні наслідки, тому що тільки 10% від заявленої території українцями отримала Українська Радянська Соціалістична Республіка. І сотні тисяч і мільйони наших українців залишилися поза межею свого рідного краю. І цілісний історичний регіон Совєтської України, на жаль, позбувся значної своєї північно-східної частини, хоча ми всі бачили відеоролики з цих територій під час визволення нашої армії цих місцевостей, що старші люди, і це можу підтвердити особисто, вони розмовляють українською мовою, вони всі знають цю мову, і це є ще одним доказом того, що це території заселені українцями. Ну, ви місцеві? Так, ми місцеві, ми живемо тут, по цій вулиці, по Вишневій. І народилися і ви, і мама тут, так? Так. А я кажу, а що це українською розмовляє? А, так ми ж тут живемо, всі так і балакаємо. Ви завжди тут балакаєте? Да, рабина у нас. От вона, що ми зараз? Грубка. Грубка, як же? Ви ціну цього тепер розумієте? В підвалі тікаєте? Ну ми не винуваті, ну вбийте Путіна, ну що нам захотілося? Ну і це історія, напевно, про те, що Путін постійно каже, що Росія претендує на Юго-Восток, тому що там заселено російським населенням, то ми за такою логікою претендуємо на частину Курщини, Поволжя, Кубань. Території і населення, про яке ми зараз говоримо, це особливий регіон, це третя, так би мовити,
така велика територіальна локація. Це Слобідська Україна, яка була заселена в середині 17-го сторіччя. І я хочу сказати, що на цій території містилося 5 полків. Це Сумський, Харківський, Острогожський, Ізюмський і Чугуївський. І ця територія сформувалася як цілісний історичний регіон, і саме Курщина, Воронежщина, Білгородщина були невід'ємними його частинами. Але повертаючись до суті вашого питання, я хочу також акцентувати увагу, що в Європі немає жодної країни, де кордони були проведені по етнічним межам. Завжди існує дифузія, взаємопроникнення, заселення. Ну, кожна країна, можна говорити про Австрію, Італію, можна говорити про Польщу, Німеччину, безліч прикладів. І у даному випадку ми цілком розуміємо, що це українські етнічні землі, які були не просто заселені, вони були колонізовані українцями. Тобто українці були там першопоселенцями, це були незаймані території, це були дикі поли і татарські стежки, як говориться у документі, зокрема про надання цієї території під заселення українськими козаками суджі. Ось Тьоткіно, так, коли 1,5 року назад туди зайшов до РДК Тьоткіно, я історик, кандидат історичних наук, я не міг зрозуміти, що за Тьоткіно і так далі. Тьоткіно – це Тітчино. І ось мешканці цього села у цій преамбулі говорять про те, що вони хочуть бути частиною України, і нижче йдуть підписи. Так. До речі, мені здається, що в російських селах би, деревнях би от не складали би такі списки, в них немає демократії такої. Це для них непритаманно історично, а це Залішанка. Якщо ви там були, то до суджі можна потрапити від кордону, тільки проїжджаючи тільки через Залішанку, бо суджа сама розташована десь на 10 кілометрів. Взагалі, суджа – це українське місто, послідовно 7 років населення зверталось в ті чи інші органи влади, бюрократію, листування, боролися. І ми, селяни, не знаємо, чого наш край, заселений українцями, не відійшов до України. То, що я чув, що вперше на території Росії ми могли зайти ще під час харківського контрнаступу, ті бригади, які там були, вони казали, що просто не було такого політичного наказу там, від вас, зокрема, тому що ви цим керували, це можна було зробити. Мені цікаво повернутися туди, в харківський контрнаступ, тому що це перша така велика операція української армії, коли ми пішли в атаку. Тобто українська армія – це більше про оборону. Ви маєте на увазі вересень 22-го року. Так? Тому що, якщо уж бути повністю відвертим, то перші наступальні дії у нас були в квітні і травні 22-го року, коли Харків був наполовину в облозі. І тоді нам вдалося відкинути від Харкова ворогів на 10, а на одному напрямку навіть на 50 кілометрів. Початок та перша харківська операція був саме тоді, квітень-травень. Тоді ми вибили противника з панівних висот, які дозволяли йому контролювати фактично майже половину Харкова. До речі, коли я на початку квітня приїхав до Харкова, взагалі це було мертве місто, нікого не було, і ворог періодично відкривав артилерійський вогонь навіть по центру міста. Тобто така ситуація була. А потім в травні місяці вже пробки були. Тобто такий результат наших дій був. Я хотів вас запитати за психологію української армії. Як вам теж треба було ламати, те, що ми такі оборонні, а ви пропонували атакувальну тактику? Звичайно. Ви знаєте, це як вірус. Коли є дух перемоги, і коли воїни відчувають, що вони можуть, вони реально давлять, знищують ворога, він відступає, він біжить, то тоді, знаєте, це якби розповсюджується миттєво
по військам, по всім військам. Це дуже мотивує війська, і психологія різко змінюється від оборони до наступальної. Мене вражає його наступальна ментальність. Наступальна в плані військовому, я розумію. Операції, які він планував, якщо от зараз проаналізувати, і це те, що мені вже західні генерали розказали, як вони це бачать, що в нього є якийсь такий дуже цікавий свій власний почерк, висидіти в засідці, вичекати дуже такий зручний, правильний момент і зненацька здійснити певні дії і перемогти. І він свого часу, коли ми говорили про харківські операції, там їх декілька було, да, коли звільнялась Харківщина в вересні 22-го року, я теж була там тоді в штабі, я запитала, що для нього от найскладніше було в цій операції. І він тоді таку річ несподівану для мене сказав: наша армія не навчена наступати. Ми ж, каже, тренуємося з 91-го року бути в обороні, і ми ментально і психологічно виховані, що ми не будемо йти вперед. Ми захищаємо Україну. Все, це наш основний наратив. І найскладніше в цих операціях і в цій війні – це зламати цей наратив. І те, що звільнення Харківської області, а це на хвилиночку майже 12 тисяч кілометрів, це величезна територія. З часів Другої світової не було стільки. Це перша така велика спланована наступальна операція української армії. І я пам'ятаю ейфорію бійців в той момент, коли вони почали рухатися вперед, і в мене досі у вухах цей звук, ці крики, ця радість. І як вони говорили: нам нічого не треба. Ми можемо зараз не їсти, не спати. Ми хочемо йти вперед. І я в той момент зрозуміла, що це інша якість української армії, що ми зайшли на інший рівень, що ми круті. Зараз я розумію, що ми найсильніша в світі армія, тому що 3 роки протистояти такому величезному ворогу жодна західна країна би не змогла. І от він автор цієї операції. Ну, для того, щоб бути її автором, треба, щоб ти ментально всередині був до цього готовий. І так мислив. Операції, які були сплановані, фактично це хакерство військової науки. Тому що військова наука говорить, що якщо ти хочеш наступати, то в тебе мусить бути в стільки-то разів більше людей, в стільки-то разів більше зброї. І тільки тоді може бути успіх, бо вони ж все розраховують, це ж математика. Ми наступальні операції здійснили, коли в нас менше людей, менше зброї, і мали успіх. І вони не можуть зрозуміти, як це. Тому вони приїжджають, і мені здається, що навіть я бачу, що головкоми країн приїжджають, які побоюються, що, не дай Боже, вони можуть стати наступними. Якщо Путіна тут не зупинять, то вони взагалі дуже активно переймають цей досвід, цікавляться, і для них теж дивно, як нам це вдалося. Тому що це суперечить військовій науці. Навколо Сирського дуже багато, такої в інтернеті я бачу інформації різної, так? Є і багато позитиву, і багато негативу. Як ви вважаєте, це по ньому спеціально Росія працює, роблячи з нього такого, як, кліше певні вішаючи, там, генерал, який не шкодує людей, там, і так далі, багато інших міфів і ярликів. Як це все з'являлося, от те, що ви бачили? Я можу сказати, як комунікаційник, ми проводили моніторинг щодня, професійно, да, у нас спеціальні служби цим займалися, і я щодня бачила повністю всю картину по всіх військових, взагалі по темі армії, що відбувається у ворога, повністю їхнє інформаційне поле і українське інформаційне поле. І це, звісно, що не секрет, що вони в нашому інформаційному полі не просто працюють, а відчувають себе як вдома. І треба розуміти, що війна – це не тільки військові засоби, вони ж з нами інформацію теж воюють. І їхня задача – вибити наше військово-політичне керівництво. Їхня задача – вибити з психологічної рівноваги людей, які приймають рішення. Є різні способи, як це робити. Це в тому числі через інформацію публічно, або навіть заходити через певних людей, там, агентів, в оточення потрапляти і певну інформацію давати, щоб людина не витримала, да, щоб людину вивести з цієї рівноваги, вона прийняла якесь помилкове рішення. І по Сирському я бачила, що вони прицільно працювали постійно,
Після якраз цієї успішної оборони Києва. Вони зрозуміли, що це генерал, який для них небезпечний, що це дуже серйозний суперник для них, і їхня задача його вибити. Тому тут нічого дивного для мене немає. Враховуючи, що він взагалі не схильний ні до якої публічності, дуже, як сказати, індиферентно або ніяк до цього не ставиться, він зайнятий війною, то, відповідно, він і не створює там якийсь персональний контент для того, щоб там переконувати, і в нього нема такої задачі, він не бореться з якісь там політичні історії. Да? Тому тут задача наша, як українців, об'єктивно оцінювати наших полководців, наших командувачів по реальним результатам. Тут очевидні реальні результати. Є оборона Києва, є звільнення Харківщини, є Курська операція. Що стосується втрат, це цікава історія, тому що навіть перебуваючи на посаді, я пам'ятаю, що ми постійно давали фактаж і по Хортиці, і по Осову Таврія, і по всіх операціях по втратах. І якраз у нього втрати по його операціях найнижчі. Його називали там м'ясник, і цю історію розганяли? Тому що це дуже просто працює. Якщо ми в ефірі довго з вами починаємо щось обговорити, людина стомлюється і може це не сприйняти. А якщо ви говорите одне слово, от одне слово, і воно залишається, закарбовується в підсвідомості, його дуже складно звідти потім будь-якими аргументами вибити це слово. І тому от слово «м'ясник», це дуже серйозна технологія відпрацьована. Вона відпрацьована з точки зору навіювання або маніпуляції свідомістю, непогано відпрацьована. Але якщо ми з вами будемо говорити про факти, факт-чекінг проведемо, то на Заході якраз його операції вивчають як з низьким рівнем втрат і операції, які з одного боку успішні, але проведені в умовах дефіциту людей і техніки і озброєння. І Харківська, наприклад, операція по звільненню території, вона ж наступальна. По всім оцим військовим книжкам ми повинні були втрати понести більше, ніж ворог, тому що наступаюча сторона більше втрачає. А у нас втрати були нижчі, чим у ворога. Тобто ми фактично заперечуємо військову науку. І я знаю, що військові академії в світі вивчають саме цей феномен. І мене дивує, що в західних країнах і в країнах НАТО зараз окремою дисципліною у військових навчальних закладах вивчають російсько-українську війну. І там окремо в них є курс по операціях Сирського, тому що вони бачать в них унікальність. І вони вивчають їх як унікальну, а ми постійно обговорюємо якийсь бруд, який абсолютно не відповідає дійсності, не відповідає фактам. Тому що насправді в нього втрати були найнижчі. Коли ми задумали цю наступальну операцію і задумали, можливо, завдяки нашому президенту. Тому що спочатку планували, ви ж пам'ятаєте, що головний наступ планувався на Херсонському напрямку. Туди були стягнуті всі наші бригади, значить, вони готувалися. А ми в цей час вели важкі бої якраз в районі Лисичанська, в районі НПЗ, Лисичанського НПЗ. Тоді якраз російські війська наступали з району Золоте, Гірського. І це для нас було дійсно важкі бої. Потім підключився Вагнер на Вуглегірському напрямку, Вуглегірський ТЕЦ. Тобто в цих умовах, знаєте, хотілося б розраховувати на якісь бригади резерву. Ми спланували цю операцію спочатку як відволікаючу, потім розрахували декілька варіантів на декількох напрямках. Порахували, детально обрахували кожний варіант. І вийшло так, що найбільш таким продуктивним, ефективним якраз виявився напрямок Балаклея.
Ну, по-перше, там був, ви пам'ятаєте, величезний арсенал, який росіяни використовували для забезпечення своїх військ. Це по-перше. По-друге, значить, там для них була доволі, скажімо так, невдала побудова оборони, тобто вони мали слабкий стик між двома батальйонними групами, а у нас там був невеличкий плацдарм вже на той момент. От, і, в принципі, там ніхто таких дій не очікував, тому що біля кордону на російській території на той момент було зосереджено 11 батальйонних тактичних груп резерву, а в районі Ізюма було 12 батальйонних тактичних груп, які частково там відновлювали боєздатність, частково готувалися до наступальних дій. Ну, тобто, в таких звичайних умовах наступати між двома цими кулаками, ударними, було б, можливо, не зовсім розумно. Ризиковано, так? Ну, так, великий ризик був. От. Ну, потім, коли провели розрахунки, розібралися, от, в принципі, значить, ми зрозуміли, що цей напрямок найбільш перспективний. От. Ну, плюс президент, скажімо так, схопив цю ідею і постійно підштовхував, давайте. А у нас на той момент були проблеми дуже серйозні з боєприпасами. У нас тоді була ситуація, коли на 12 російських пострілів артилерійських ми могли відповісти тільки один раз. Тобто, ну, жахлива ситуація. І в цих умовах мені вдалося вивільнити 3 бригади. 3 бригади. Це була 80-та, 25-та повітряно-десантна бригада. Вдалося засувати 92-гу бригаду, окрему механізовану цю бригаду. От ті бригади після перегрупування, після того, як я провів заміну батальйонів, тому що вони всі воювали не з своїми батальйонами. От після буквально 2 тижнів підготовки, проведення занять, бойового злагодження, ми, в принципі, створили, так і приховано перемістили ті бригади на Балаклійський напрямок, роззосередили і ще декілька діб чекали, тому що не було боєприпасів елементарно. Тобто ми перемістились, і наш пункт управління на цей напрямок перемістився, і бригади роззосередились тоді в лісах. Ну, не було чим стріляти. Тоді знову втрутився президент, значить, і нам, ну, ми провели, звичайно, розрахунки, скільки нам треба було боєприпасів. Звичайно, ті розрахунки були не захмарними, а реалістичними. Тобто, якщо брати всі норми, то навіть там цю операцію можна було б не планувати. Нереально, не вистачить ні людей, ні зброї. Ну, да, то було, скажімо, я ж говорю, то був ризик і поза межами розумного. От. А тоді взяли мінімальну кількість, там, я навіть можу сказати, що по 8 тисяч снарядів кожної номенклатури, це взагалі ні про що, це на всю операцію. Нам дали тільки 30%. На момент початку операції ми от з таким, ворог почав проводити посилену розвідку повітряну над цим районом. І вже було зрозуміло, що якщо ми будемо чекати решту боєприпасів, вони нас викриють. І тоді 5 вересня ми розпочали відволікаючі дії на Ізюмському напрямку, почали інформаційні дії, почали вводити противника в оману. А основний удар був якраз нанесений вище Балаклія на стикі 2 батальйонів. І в перший день максимальна довжина просування, у нас глибина просування наших військ була 18 кілометрів. Незважаючи на весь супротив. Тобто всі були нацелені, ми вели
активні наступальні дії мобільними такими групами, і це був мобільний такий наступ. Тобто йшли фактично передові загони, які уникали прямого зіткнення, а якщо це зіткнення відбувалося, то виставлялись підрозділи, які блокували противника. Здійснювався обхід, захід з флангів, а основні сили рухались вперед. Головна задача була, і ворог фактично потрапляв нам в тил. І, звичайно, для них це було неочікувано, і була паніка, і вони біжали. Хто біжав, хто до останнього чинив опір і знищувався. Для них це був шок. Мені казали люди, які були біля вас тоді, що ви раділи так, нібито якби ви були футбольним вболівальником, ви виграли чемпіонат світу, так? Це було наприкінці першого дня, коли ми вже чітко зрозуміли, що ми прорвали оборону і що ми маємо успіх. І що цей успіх вже ніхто нас не зупинить. Тобто ми виконуємо завдання операції першого етапу, ми можемо перейти до другого етапу. Взагалі-то ми розраховували на найгірший сценарій. Ми розраховували на те, що противник буде спускатися зверху, і буде наносити нам фланговий удар. Тобто ми передбачали це. Але ворог настільки, скажімо так, це для нього було неочікувано. Тобто він навіть тих заходів не вжив. Ви зараз кажете, що така невеличка кількість і людей, всього 3 бригади, і озброєння, тільки 30% від мінімуму, який ви просили. Боєприпасів, які ви просили. І ми часто чуємо там стандарти НАТО. Стандарти НАТО, так це не проводиться. Правильно розумію? Звичайно, там повинна була би авіаційна підтримка. Знаєте, тут ситуація така була, що треба було вживати таких рішучих, таких неочікуваних заходів і дій. Так ми ж так постійно, так? Немає такого, щоб там все дали те, що потрібно по стандартам НАТО, щоб наша армія могла виконати поставлену задачу. Звичайно. Тим, напевно, ми і сильні, що ми відрізняємося і працюємо не по шаблонах. Вас, знову ж таки, критикували за цей формат створення нових бригад, так? Казали про те, що давайте наповнимо краще вже досвідчені бригади. Для чого ми створюємо нові, які не мають досвіду, і вони можуть там не мати такої впевненості в своїх силах, тому що вони нові, так? Чому ви створюєте нові бригади? Ви знаєте, що ми створюємо нові бригади на відповідь на створення нових дивізій противникам. Тобто, маючи певний комплект військ, і коли противник створює нові дивізії, які будуть застосовуватися для відкриття нового фронту або нових ділянок фронту, звичайно, треба мати відповідь адекватну. Такою відповіддю, звичайно, може бути тільки бригада. Оскільки бригади всі задіяні і виконують різні завдання, то для нових дивізій і проти нових дивізій будуть. Я не хочу сказати, що будуть діяти нові бригади. Можливо, бригади і не нові будуть, але ж ті бригади, які створюються, дозволять нам провести ротацію і поміняти бригади з досвідом, підготувати їх і вже використовувати на тих ділянках фронту, де є потреба, і досвідчених таких потужних бригадах. Тобто це не якась примха, а це необхідність. І це треба нормально сприймати. Тому що те, що створюється, і кількість військ, звичайно, вона розраховується Генеральним штабом, вона розраховується відповідь на реальний рівень загроз з боку противника, і кількість наших з'єднань частин, воно адекватно кількості з'єднань частин противника. Хоча, звичайно, ми не можемо дозволити собі мати таку кількість, як мають вони. Мені здається, що стан Збройних сил зараз важче, ніж 22-й рік, умовно кажучи. Тоді підйом, мотивація. По-перше, противника збільшилось більше, ніж 2 рази. Реально, так? Звичайно, він розпочинав, коли широкомасштабну агресію, у нього було порядка 200
40 тисяч. Зараз ця цифра нараховує приблизно 623 тисячі. От вся різниця. А у нас навпаки менше, да? Ні, у нас не менше. Я вам хочу просто сказати, що чому так відбувається. Тому що розмах і просторові показники фронту вони значно збільшилися. Фронт, можна сказати, не то, щоб устоявся він, але просто він, скажімо, має на даний період закінчені розміри на даний період. Звичайно, все це може змінитися, тому що противник планує і практично нарощує чисельність своїх збройних сил, наступального угруповання і кількість бойових бригад, полків і дивізій. Ми ж тільки що говорили, що в цьому році у них 15 нових дивізій. Це мотострілецьких, морської піхоти, десантно-штурмові і плюс ще одна артилерійська дивізія. З такими силами вони можуть ще один фронт відкрити, умовно кажучи, там з якогось боку. Тому і нам треба реагувати. І в цьому немає нічого страшного, в тому, що ми створюємо нові бригади. Просто нам треба їх підготувати. Та теза, що нова бригада не може воювати, в неї немає традицій. А я хочу контртезу навести. Наприклад, наші штурмові полки, вони були створені взагалі з нуля. Вони були створені і в деяких з них командири це були суто цивільні особи, ті, які в мирний час займалися бізнесом. Тобто вони взагалі не мають ніякого відношення до військових. Але ж зараз вони успішно командують цими частинами, і частини мають своє ім'я, мають свої вже традиції, які вони установили, чи започаткували, запровадили під час цих боїв, під час наступальних дій. Хоча деякі з них існують менше, ніж 1 рік. Противник веде активні дії в основі зараз по напрямку Лисівки. Питається по посадкам, по полям висуватися і вклинюється бойовий порядок. Значить, використовує в основі погоди. Противник підпускається до переднього краю, але фактично все, що заходить, знищується. Застосування бронетехніки останнім часом не виявлено. Були баги, були мотоцикли, але все ми, в принципі, знищувалось на підходах. Так, хорошо. Чим можемо допомогти? Так все в плановом режиме. Основа боеприпасы, понятно. По людям я уже не жалуюсь, потому что потихоньку не доходит. По технике, такое, да, есть уже потреба и в технике. У меня штатный 1-й, 4-й батальон на мордерах, фактично осталось порядка 17 мордеров на 2 батальона. По 2-й и 3-й батальон, это на БМП-1-2, тоже техника там подзаканчивается. Я обучил 10 экипажей на Брэдли. Брэдли так и не заходили. Давай, разберите, а им дайте 3 справных Брэдли. У них 25-й, да. У них экипажи есть, да. То есть снаряд хай приймает. И заодно опробуем их в цих умовах з більшою кількістю. Які нагодили питання? Наразі хочу відмітити те, що дійсно забезпечений БПЛА. Я не можу сказати, що в мене є хороший запас, але завдяки тому, що і ви допомагаєте, командир АТО допомагає, тобто я поновлюю кожноденні втрати. Проблемних питань перше, це те, що мені обіцяли 39 мільярдів, я вже купую команду, що сьогодні мені здали всього 17. Мільйонів. Я перепрошую, да, мільйонів. Хотів мільярдів. Да, обіцяли 39 мільйонів, дали всього 17, якби це трошечки скромненько, менше ніж 2 рази. Я розстроївся, бо там були плани. Один раз. На 1 кілометр 1 раз. На півкілометра постійно. Пане Галкош, ми ж відійшли на підготовлений рубіж. І на слідчий день знищили вже 8 танків і 8 БМП. Ви пам'ятаєте?
Т-90 захопили. Що ти хочеш? Хочу, щоб ви перестали мої... Я хочу, щоб ви перестали М113 мої віддавати. Цього командира ви знімали, так? Да? Ну так, да, він був, скажімо так, переміщений на іншу посаду з бригади. Тому що тоді, от, про що він згадував, це якраз він тоді декілька разів без дозволу відвів підрозділи на кілометр, на кілометр в глибину. І тим самим тоді була там створена загрозлива ситуація для інших бригад. Тобто він сам покращив своє положення, да, і вивів під удар, але тим самим відкрив фланги сусідніх бригад. От. І тоді було прийнято рішення, і його ми перемістили на іншу посаду, яка не пов'язана з командуванням особовим складом. Але ж, оскільки він сам по собі багато що зробили корисного, і взагалі він, бачите, позитивний такий. Він лідер справжній і може повести людей за собою, веде. То через півроку він був призначений на одну із найгірших бригад. Ну, я хочу сказати, що він багато зробив, бригада вирівнялась зараз і впевнено воює і має здобутки. От роль людського фактора. Тобто це навіть, знаєте, так в бізнесі кажуть, що людина, яка наробила вже помилки, на другий захід вона вже стає успішною, якщо вона аналізує. Ну, звичайно, так. Да. Я його тоді запитав, ти готовий, ти розумієш, що ти робив правильно чи неправильно. Да, я все зрозумів. Готовий. От. І він таких, як він, багато, до речі. Деякі відкомандували одною, двома бригадами. Ну, 3 я не пам'ятаю, але багато хто вже двічі командував бригадою. А ви майже всіх знаєте зараз, хто бригадами? Ну, звичайно. Тобто особисто знаєте їхню історію, де, як вони, становлення? Ну, ви знаєте, ми ж, в принципі, то воюємо вже скільки. Тривалий термін, з 14-го року, і багато кого я ще пам'ятаю командирами рот. Багато хто був комбатом. Їх є, скажімо, зростання і становлення як командирів бригад відбувалося на моїх очах. І, до речі, коли я був командувачем сухопутних військ, командир бригади – це моя категорія. Тобто я відповідаю за командирів бригад, за підбір, розстановку, ну і, в принципі, контроль їхньої служби. Тобто тому я їх знаю добре всіх. Дуже розвиваємо зараз дрони в Україні, бачимо, що ви теж активну участь берете, всюди зустрічі це бачили. Якщо подивитися, от ми, росіяни, у кого більше зараз кількість дронів, хто переважає? Мова не про кількість в першу чергу, а про якість використання тих засобів. В Україні, я не буду рекламувати засоби ворога, в Україні сьогодні робляться кращі у світі дрони. І вони спроможні сьогодні виконувати задачі на будь-яких глибинах, від виконання поточних, патрулюючих функцій, нанесення ударних вражень у смузі безпосереднього ведення бойових дій, до ударів по центральним містам ворожої країни. Відповідно, рівень українських дронів сьогодні чи не найвищий в світі. Якщо говорити по кількості, то вона приблизно рівномірна. Єдине, в чому на сьогоднішній день ворог випереджає, це ці шахеди, альтернативи котрих у нас немає в масовому порядку, і більше, ніж у нас кількість оптоволоконних дронів. Це очевидні речі, адже в даному випадку, в нашому випадку, оптоволоконні дрони робляться обмеженою кількістю приватних компаній і от в нашому випадку власноручно, то в Росії це питання поставлено на промисловому рівні, що ми відчуваємо на смузі. Ми з головнокомандуючим говорили, що приблизно, якщо взяти, то у них такі от масштаби, як держава, да, великі масштаби. У нас більше такий приватний бізнес, де от ідеями ми постійно десь трошки випереджаємо, але вони все одно потім заходять в масове виробництво і масштабом беруть. Країна-агресор, вона готувалася до цієї війни, вона витрачає на це шалені кошти, котрі вона виручає з продажів своїх надр. А в нашій країні виробництво стоїть на плечах приватних виробників, але ми вийшли вже на певний рівень, який дозволяє сміливо говорити, що виробляються мільйони дронів. Відповідно, якщо, не дай Боже, війна буде продовжуватися, я впевнений, що ми матимемо чим давати відповідь.
Цікаво, як ви себе психологічно налаштовуєте в плані того, що чи буде, ви вважаєте, якийсь такий момент, що вони звідси відійдуть? Чи це така дуже довга історія, в якій отак крок за кроком, десь ми, десь вони трошки, і воно все так буде тягнутися? Тому що, нас, знаєте, люди завжди хочуть, щоб сталася якась одна подія, да? І це все закінчилося, і ми знову жили в мирній країні. Напевно, так не буде. Хоча ми спостерігали, як сказав один теоретик, каскадне обрушення оборони. Це, по-моєму, був грузинський якийсь військовий, ну, саме такого високого рівня. І він сказав, після Куп'янська спостерігалось каскадне обрушення оборони. Тобто ми вийшли і змогли знайти той центр тяжіння, від якого залежала стійкість всієї оборони. Нам це вдалося. Ну, напевно, такий же момент був і під час оборони Києва. Коли ми проводили наступальні дії, проводили, ну, там сили взагалі, то якщо порівняти з цими силами, ще менше були. От, але ж дії, активні дії, маневрені дії і можливість перерізати логістичний шлях противника основний дало можливість нам, в принципі, примусити ворога спішно відступати. І цей відступ був схожий на втечу. Як ви ставитесь до того, що вони говорять, що ми самі відійшли, це такий жест доброї волі? Знаєте, можна що завгодно казати. Зробити хорошу міну, да, при поганій грі. От десь так, я можу так сказати. Виявляється, хобі головнокомандувача – робити світлини мальовничої української природи. Ми завжди, коли повертаємося, ми фотографуємось. Якщо є якийсь такий, ну, цікавий ландшафт чи пейзаж, ну, пам'ять, колись війна закінчиться, буде що згадати. Ви отримали Героя України за оборону Києва? Так? За оборону Києва, так. І це дуже важлива історична віха взагалі всієї доби незалежності. І у вас хотілося б запитати, що ви вважаєте, що було ключовим у цій великій битві? Тому що коли вже нас підперли під столицю, ясно, що ситуація була максимально напружена. Що ви вважаєте було ключовим? Тому що те, що я пам'ятаю, от коли навіть зброю на вулиці почали віддавати людям, чи могли ви пригадати, як це рішення приймалося, що давайте будемо вже зброю давати тим людям, хто хоче взяти участь в обороні? Ну, взагалі, ви знаєте, що я взяв на себе відповідальність і керівництво оборони Києва, тому що за нашими планами трохи було, ну, не так. Не я мав би відповідати за це. Ну, розуміючи всю важливість оборони столиці і розуміючи, що ворог буде в першу чергу наносити удар саме на наше серце, можливо, в голову, якщо так вже брати аналогії, то для мене якось їхні дії були, ну, якось доволі зрозумілі. Тому що, звичайно, що ворогу потрібно було попасти в урядовий квартал, тому що його мета, ну, захоплення такого величезного міста, як Київ, такими силами, ну, це справа ні одного, ні двох днів, і, звичайно, це тижні, ну, мабуть, місяці. Ворог розраховував захопити столицю за 3 доби. За 3 доби, значить, мета його була урядовий квартал. Тобто він намагався діями диверсійних груп своїх десантних підрозділів, спецпідрозділів вийти на основні магістралі і, знищуючи все, що у нього там могло бути на його шляху, просунутися до урядового кварталу і там вже або знищити наше керівництво, або захопити в полон.
Ну і, звичайно, тим самим припинити війну, тому що, в принципі, без військово-політичного керівництва, без центру прийняття рішень, це була б абсолютно інша історія. Ми продумали оборону, ми визначили 2 кільця оборони, зовнішнє і внутрішнє. Внутрішнє кільце, воно спиралося особливо на Житомирському напрямку, значить, на укріплення, які будувалися ще під час Другої світової війни. Це був Київський укріпрайон. Ми роздобули карти, мапи, схеми побудови цього укріпрайону. Він був доволі потужний, там багато було побудовано різного роду укріплень залізобетонних. І деякі з цих укріплень до сих пір знаходяться в такому, скажімо, придатному стані і боєздатному навіть стані. І, до речі, ворог теж розраховував на те, що він захопить і буде використовувати ці укріплення. Тому що ви пам'ятаєте, що багато було напередодні цієї агресії і взагалі війни проводилося багато в цих районах реконструкцій. Тобто приїжджало багато представників Російської Федерації, і там, звичайно, були розвідники. І навіть, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, Гіркін, по тим відомостям, що потім друкувалося там, що він теж приймав участь в цих реконструкціях. Тобто вони знали... році? Раніше, ще до 2014 року, так. Тобто вони були обізнані, вони знали, що це, скажімо, потужний пояс оборони. Ми його, звичайно, використали в наших цілях. Одна із складових – це правильна побудова оборони, тому що зовнішнє кільце, значить, західна частина, вона йшла по укріпленому по берегу Ірпеня. Це, скажімо, була штучна перешкода, доволі така потужна, тому що далі там були тільки відкрита місцевість, тільки там невеличкі ліса, які можна було використовувати для маскування, там, для військ. Але ж вони не створювали якоїсь там суттєвої такої перешкоди. А от Ірпінь це була, вона ж, в принципі, вся була в бетоні. І там була доволі невелика кількість переходів і мостів. Тобто вони всі були або заміновані, в подальшому підірвані, деякі переходи ворог, там, де були шлюзи особливо, ворог використовував. Ви ж знаєте особливості річки, то, що там вода подається в Київське море шляхом роботи там насосів, тому що там різна висота. Тобто там гідрографія має свої особливості, і ми теж ці особливості вивчили і використовували саме для потреб оборони. Це з одного боку. З іншого боку Бориспіль, Бровари. Тобто там ми максимально зовнішнє кільце максимально, скажімо, віддалили від внутрішнього кільця, для того, щоб зберегти місто, щоб воно не потрапило під артилерійські обстріли. І це, в принципі, нам вдалося. Як сказав, правильно побудована оборона з одного боку, з іншого боку вчасно провели планування. І буквально там за добу до широкомасштабної цієї агресії я довів план оборони міста до всіх керівників районів міста. Тобто була у нас в командуванні сухопутних військ зібрана і київська вся адміністрація. Тобто був мер, були його заступники, були керівники районів, були там відповідно начальники поліції, і основні посадові особи командування сухопутних військ. Був доведений план оборони, були доведені сектори, були доведений порядок дій, якщо ворог нападе, хто кому підпорядкований, як буде здійснюватися забезпечення, як буде здійснюватися переміщення. І коли розпочалася агресія, для нас це не був шок, ми були готові.
Дивіться, інтерв'ю колишнього командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва, в якому він заявляє, що він взагалі не знав, йому ніхто не доповідав, не казав, що розпочнеться війна. А хто в якій війні, скажімо так, можуть сказати, от коли вона розпочнеться. Вот так вот. Вот кто мне скажет, что, например, вот война будет вот в стільки-то, і вона розпочнеться там, наприклад, з повітряного нападу. Звичайно, ми маємо розвідку, ми повинні передбачати ймовірний характер дій противника. Для мене, я теж хотів би того, щоб вона не почалася би. Але ж коли для мене, скажімо, основною ознакою було те, що коли був продовжений термін російсько-білоруського навчання. От тоді воно було ж абсолютно зрозуміло, що війна розпочнеться, що створене угруповання, що над Києвом створено наступальне угруповання російських військ. Ще невідомо тоді було, як Білорусь поведе собі. Буде вона приймати участь і не буде, тому що це союзна держава, і на той момент не зрозуміло. Хоча всі заявляли про те, що і керівництво, до речі, і Росії, що ніяких там бойових дій не буде, що все це провокації і так далі, і тому подібне. Тому ми повинні були зробити всі заходи, бути готові. До речі, я ж, в принципі, на свій страх і ризик я прийняв рішення, і ми в темну пору доби, тобто після 16-ї години, і вночі ми вивозили бойову техніку. Ще до повномасштабної початку? Ще до повної масштабної агресії. Хоча я такого дозволу не отримав від главкома. Я до нього звернувся, він сказав, що ні. Він такий дозвіл надати не може. Воно зрозуміло, що якщо б розпочалася агресія, всі дороги, воно так, в принципі, відбулося. І були б забиті біженцями і транспортом, який би виїжджав і покидав би Київ. Тому рішення було прийнято. Фактично вся бронетехніка була переміщена, танки, бойові машини піхоти, частина артилерії, а та частина, яку ми не встигли перевезти, вона добиралася своїм ходом майже 3 доби. Через те, що дороги забиті, так? Да, дороги забиті, вони йшли уздовж доріг. А тоді ж умови, це ж якраз лютий місяць, важкі умови дорожні, там техніка ламалась постійно. Тобто, тяжко це було. Ситуація була вкрай складна. І наші західні партнери взагалі нас поховали і відспівали вже на той момент. Ми вірили, що ми зможемо вистояти, але ми розуміли, що сценарій може бути і найгірший. І росіяни знають плани всіх приміщень підземних, де ми знаходилися, тому що вони будувалися в радянські часи. І в них є всі таємні входи-виходи, тому ми розуміли, що це може статися в будь-який момент. І, звісно, що ми прораховували всі ці варіанти, і військово-політичному керівництву здаватися в полон – це неправильно з усіх міркувань. Тому цей сценарій також обговорювався, що ні, ми здаватись не будемо, звісно. Це неможливо. Те, що ми побачили в перші дні, мене вразило багато речей. Таких прикладів багато. Добровольці. Мене вразило, що фактично там ледь не в перший місяць 100 тисяч людей прийшли до ТРО. А це величезний акт такої української цієї звитяги. І я впевнена, абсолютно впевнена, що в жодній західній країні, які намагаються брати участь у нашій долі, в жодній з цих країн такого би піднесення національного не було, як у нас. І ще мене дуже вразило, що коли було прийнято рішення, що ми роздаємо людям зброю, і я тоді в Фейсбуці написала навіть адресу, у нас не було іншого виходу. Ми сиділи з керівництвом військовим і, давайте отак, що нам втрачати? Нам нема чого втрачати. І були такі побоювання, як, людям зброя, та вони зараз підуть цією зброєю там когось вбивати, та будуть грабувати, щось буде. Але це така величезна була довіра між
громадянами і державою, що з цієї зброї не були вчинені злочини. Люди взяли зброю і обороняли державу. І це безпрецедентно, це феномен такий український. Приходите, мы вас будем всех встречать. Даже без документов раздают. Приходи, защищай свое государство Украину. Тоді дуже багато було ризикованих рішень, тому що всі розуміли, що нам втрачати нема чого. Ми повинні використати все, що ми можемо. Тому так. І треба було дуже терміново ці рішення приймати, тому що там лік йшов на години буквально. Чи правда, що ось вони з'явилися, росіяни з'явилися там за кілька місяців до початку повномасштабної війни, і ось познімали собі квартири біля наших об'єктів, таких, де військове політичне керівництво знаходилось? Тобто там у них були квартири, і вони так дуже готувалися до цього. Нам пояснювали спецслужби, як так вийшло, тому що від початку вторгнення то вже були закриті для них кордони, але вони проникли значно раніше. І дійсно по наших військових об'єктах здійснювались обстріли, в тому числі по Генеральному штабу, з будинку, який знаходився напроти, прямо з вікон з тих будинків. Люди там фактично, коли почалось вторгнення, більша маса ж виїхала. А оці люди позалишалися озброєні і дійсно тоді відпрацьовували місто для того, щоб його очистити. Битва за Київ – це був такий Рубікон, після якого я по-іншому побачила його військову майстерність. Тому що це дійсно вміння дуже швидко прийняти рішення, навести порядок, зняти всю паніку і там будь-які сумніви. І саме завдяки його рішенням ця оборона відбулась. І я вважаю, що війна триває, нам складно все це зараз осмислювати, бо наша задача вижити. Але битва за Київ – це, по суті, і була битва за Україну. Ми, як держава, залишилися тоді на мапі. І коли всі розуміли, що 50 на 50, вистоїмо, не вистоїмо, трохи роздумували, що робити, якщо не вистоїмо, різні думки у всіх були, то до нього, мені здається, що ходили навмисно і навіть його відволікали, просто щоб він отак спокійно сказав: та все нормально, все у нього запитуєш, а коли? Так все ось, ми все здорово, все успішно, все буде. Він настільки впевнено це говорив завжди, і так спокійно. І всі якось заряджалися цим, і мені навіть здається, що багато людей і на ті наради ходили, просто щоб спокійно послухати, як він впевнений, що ми все робимо, а зараз ми зробимо це. У нього є план, він точно знає, коли, як, у нього все по днях розраховано. І воно десь плюс-мінус і так і виходило. І в нього є така риса, неймовірна психологічна стійкість. І я багато разів спостерігала такі речі. Я знаю, що будь-яка людина, на якій би посаді вона не була, емоційно вразлива там, щодо критики, щодо якихось принизливих речей, які там в ЗМІ з'являються, якісь такі. На нього це взагалі ніяк не впливає. Взагалі. Він навчений як справжній військовий. У нього психологічний захист такий сильний, що його вибити в цей момент, коли він воює, неможливо психологічно. Як працювала взаємодія, був головнокомандувач Залужний, Сирський відповідав за столицю. Як це працювало? Я розумію, що у Залужного у нього масштаб вся країна, він за всім стежив, Сирський на себе взяв повністю оборону столиці, він всім керував, і Залужний туди не особливо втручався, так я розумію? В тому приміщенні, де знаходився Генеральний штаб і де знаходився головнокомандувач тоді, я з ними якраз за одним столом з усіма знаходилась, воно мало дуже серйозне оснащення плазмами, екранами. Да? Одні екрани, на яких виводилася оперативна ситуація, інші – це прямий зв'язок з командувачами родів видів і оборони там певних регіонів. І я пам'ятаю, що командувачі родів видів і командувачі оборони Києва, вони були, мені здається, що цілодобово на цьому зв'язку. Тобто ці екрани не вимикались. І тоді всі спали 2-3 години, це дуже мало. І постійно я бачила, що вони всі були постійно на зв'язку. Тобто це не було таке, що ми там о 6 зідзвонюємося. Ні, це режим такий реального часу.
і реальної присутності. І певна самостійність, звісно, у всіх була, і я вважаю, що це і є перевага нашої армії. Ми за рахунок того тоді вистояли, що наші командири, наші командувачі мали певну самостійність, тому що охопити повністю такий масштаб, звичайно, одноосібно складно. І головнокомандувач довіряв, Валерій Федорович тоді, він довіряв рішенням по обороні Києва, і звісно, що його ставили, він знав про все це, тому що це постійний зв'язок. Але в цілому ці рішення так приймалися Сирським, і за цю ділянку, мені здається, всі були спокійні. Про київську операцію, підрив дамби, те, що там міст ще підірвало, те, що затопило велику частину території навколо Києва. Як це рішення приймалось? Хто запропонував? Хто запропонував? Тоді працював колектив командування супутних військ. Ми всі оцінювали ситуацію. Остаточне рішення було за мною. Всі рішення приймав я. Але ж я приймав на підставі тих пропозицій, які надавалися моїми підлеглими. Тому ви знаєте, що там доволі цікава гідрографія, яка дозволяла в повній мірі використовувати можливості якраз цієї гідрографії на нашу користь. І тоді був момент доволі критичний, коли треба було зробити так, щоб противник не мог використовувати свою техніку, і взагалі і піхоту. Тобто там нам треба було перед Мощуном затопити частину території за Ірпінем. Якраз там місцевість вона дозволяла це зробити, тому що там якраз була система полів, і територія сприяла тому, що в разі створення підриву шлюзів, там можна було створити систему суцільного затоплення місцевості. Ми оцінили ситуацію, і рішення було прийнято. Сам процес був, звичайно, важким при виконанні, тому що тоді просто зруйнувати цей шлюз було неможливо. Ми навіть танк виганяли, і він не зміг нічого добитися, він був обстріляний. Це з одного боку, а з іншого боку, там треба було підірвати сам шлюз фізично. Пошук того спеціаліста водолаза, який це зробив, якраз це була проблема. Ми тоді її вирішили за допомогою Головного управління розвідки. Тобто він підплив туди, так? Так, і підірвав. Це нам дало можливість якраз цю воду пустити на ці поля. І це один з ключових моментів оборони? Це дійсно сприяло і значно сприяло, тому що противник не зміг пройти. Про що ви мрієте, чого ви хочете взагалі досягнути зараз? Знаєте, у нас такий був розповсюджений, актуальний лозунг – це мир після нашої перемоги. Я розумію, що тут можна по-різному сприймати перемогу, якою вона може бути. Це вже, скажімо, окрема справа, і це справа не тільки військових. Але ж хочеться припинити цю війну, але ж припинити її на наших умовах. Це головне моє бажання. І, звичайно, щоб ця перемога була досягнута найменшими втратами. Ми послухали людину, яка приймає надскладні рішення, які стосуються війни. А тут простих і не буває. Я не даю свою оцінку, тому що не маю достатнього рівня компетенції. Для мене було важливо зафіксувати портрет людини, яка очолює наше військо в цей історичний час. Якщо вам сподобалось це інтерв'ю, обов'язково вподобайте його, підпишіться на наш канал, тому що це важливо для нашого розвитку, і є невеличкий подарунок для вас. Це світлина українського Донбасу, яку зробив Олександр Сирський. Тут ще є його автограф.
Її може забрати кожен з вас, хто є підписником YouTube-каналу Бомбардир, і просто в коментарях напишіть свої думки про це інтерв'ю і поставте хештег Донбас. Ще одну світлину Сирського ми розіграємо серед тих людей, хто задонатить від 100 гривень на збір на бронемашини М113 для 3-ї окремої штурмової бригади. Традиційно лінк на банку я залишаю в описі до цього відео. Коти чи собаки? Барси. А звідки от пішло взагалі барс? Ну, взагалі-то з стародавніх часів, ще зі Святослава. Пам'ятаєте, у нього був барс і пардус, і воно і в літописі також проходить. Це символ був хитрощі, рішучих дій. А до вас як це позивний прийшов? Та якось я не пам'ятаю, якось прийшов. От з 2014 року це мій позивний, він ніколи мене не підводив. Одного разу ви сказали, дуже корисна інформація буває в Ютубі. Що ви можете там подивитися в Ютубі, ваші улюблені Ютуб-канали? Важке запитання. Ви знаєте, немає часу. В Ютубі взагалі все, що пов'язане з війною. Головна постать в історії України? Князь Святослав. Журналісти західних видань згадували про ваше захоплення історією. Яка історична битва є для вас найцікавішою і найкрутішою? Ну, напевно, якщо історично брати, то битва при Канах. Чому? Тому що тоді римська армія, яка переважала числом значно карфагенською, вона була розгромлена вщент. Найкращий військовий діяч, воєначальник в історії людства? Ну, напевно, їх було декілька. В першу чергу Олександр Македонський. Найбільша нісенітниця, фейк, які розганяли про вас? Ви знаєте, їх так було багато. Ну, що запам'ятали? Що запам'яталось? Можливо, те, що коли ми вели бої за Харківщину, я проживав чи командував зі своєї дачі в Харківській області. Ваше улюблене місце в Харкові? Ну, все ж таки центр. Там, де от площа, так? Тоді площа Свободи. Найкращий спортсмен всіх часів і народів? Андрій Шевченко. Ви любите футбол? Захоплююсь, але ж от, на жаль, немає такої можливості з війною. А який ваш клуб улюблений футбольний? Динамо. Ваша улюблена зброя? Глок, звичайно. Ваша улюблена книжка? Напевно, Плутарх. Хто робить найкращу музику в Україні? Є реперська група Nord Division. Ви чули, так? Да? Чув. І що? Да. Ну, дуже актуальна і дуже сприймається нашими військовослужбовцями. Шахи чи шашки? Шахи. Ваше ставлення до варгеймінгу? Корисна річ. Найважчий ворог. Ви сьогодні кілька разів про Вагнера сказали. Це найважчий чи ні? Це найважчий ворог. Найважчий. Найкраща частина російського війська. Це добре, що їх немає, чи їхні традиції живуть все одно? Ну, знаєте, вони намагаються їх впроваджувати в життя, але ж сам Вагнер, він знищений в Бахмуті. Ви знаєте величезну кількість історій про наших подвиг військових. Останнє, що вас вразило, те, що ви чули. Да, ми нещодавно знімали про хлопця, який сам тримав позиції проти 70 людей. Що вас от з наших військових от вразило? Ну, от знаєте, багато таких прикладів, коли наші хлопці сам на сам, навіть протягом не просто днів, а деякі і тижнів вели оборону, і це було і під Бахмутом, до речі, і нищили ворога. Готовність до самопожертви, напевно. Ну і стійкість, героїзм. Я за це постійно дякую нашим службовцям. Тому що це відмінна риса наших воїнів, особливо десантно-штурмових військ, особливо штурмових військ, які завжди попереду, завжди там, де важко, де ніхто, крім них, не справиться. Тому цей девіз «Ніхто, крім нас» – це дуже актуально. Останнє. Перше, що ви зробите після перемоги України у війні? Висплюсь, напевно. Дякую вам дуже. Дякую.